Це сталося в Парижі. Читає авторка. Розділ 1. Соломія похилила голову і, опустивши плечі, повільно побрела через центральну площу міста. Вона дивилася собі під ноги і розмірковувала. Час від часу дівчина супила брови і зітхала. Сумка з портфоліо, косметичкою, книгою улюбленої авторки Анні Ерно і планшетом боляче віддавлювала їй плече. Та вона не зважала. Погода ніби відчувала настрій дівчини. Сонце сховалося за хмарами, а вітер дув так, що Соломії доводилося притримувати сумку обома руками. Недбало зав'язана русява гулька, з якої витикалися окремі пасма волосся, стирчала на маківці голови, відкриваючи світу доволі милі відстовбурчені вушка. Сама дівчина їх милими не вважала і вічно скаржилася на них своїй кращій подрузі Владиславі. «Я маю смішний вигляд, схожа на ельфа. Через ці вуха ніхто не сприймає мене серйозно. Може, того мене на роботу і не беруть. А по-моєму, ти маєш симпатичний вигляд, а не беруть тебе тому, що тобі трапляються самі придурки, які не розуміють, яка ти талановита і віддана своїй справі». При згадці про невдалі співбесіди зелені очі Соломії наповнилися сльозами. Проте цього ніхто не помітив, бо ж їх закривали величезні і недоречні зараз окуляри від сонця. Щойно завершилася ще одна співбесіда, після якої вона знову не отримала контракт. Всі її надії знайти постійну роботу, отримувати стабільну зарплатню, а найголовніше – продовжувати займатися своєю улюбленою справою, в черговий раз провалилися. «Соля, Соля!» – з докором прошепотіла сама до себе. «Чому ти така невдаха? Найгірше в цій ситуації буде знову побачити розчароване обличчя Тіми», – подумала дівчина. Вона й не помітила, як дійшла до свого дому. Соля повернула ключі в отворі і відкрила двері у квартиру. До приходу Тимофія залишалося щонайменше 4 години, тож Соломія могла спокійно все обміркувати і підготувати свою версію подій. Насправді нічого страшного не відбулося. Їй просто в черговий раз відмовили, пояснивши, що її роботи у портфоліо занадто інноваційні. «Ви можете робити прості речі?» – питала її жінка на співбесіді. «Ми виробляємо стандартні меблі для середнього класу населення. Ці квіточки дуже гарні, але я ніколи не зможу вмовити на це керівника. Вибачте». Соля робити звичайні малюнки не хотіла, тим паче створювати банальний, майже всюди однаковий дизайн меблів. Не для того 4 роки тому вона покинула нудну роботу економіста. Її мрією було створювати ілюстрації для всесвітньо відомих компаній, таких як студія Pixar та студія Волта Діснея. Одного разу, думала вона, вмощуючись на дивані і підгинаючи під себе ноги, кінотеатри по всьому світі будуть заповнені людьми, які прийдуть дивитися мультик, ілюстрації до якого намалюю я. Та зараз реальність була такою, що вже 4 роки вона не могла знайти собі роботу і сиділа на шиї свого хлопця. Останній раз він їй так і сказав: «Соля, зараз 21 століття на дворі. Сексуальна революція, емансипація, фемінізм. Жінки мають бути незалежними, бо ж для чого вони стільки років боролися за свої права? Зовсім не для того, щоб сидіти на шиї у своїх чоловіків. Вибач». Дівчина тоді почервоніла від приниження і лиш пробурмотіла: «Ти ж сам мені сказав, щоб я звільнялася і розвивала свій талант. Я не думав, що це так надовго затягнеться, чи що може взагалі не вийти». Щоб трішки заспокоїтися,
Соломія витягнула альбом і кольорові олівці. Планшет відклала в сторону. Вона його ненавиділа. Бездушна машина. Девайс, як то кажуть. Купила лише тому, що в епоху технологій більшість дизайнерів використовують цифровий формат. Але ж хіба всі ті пікселі можуть передати запах паперу, олійних чи акварельних фарб? Хіба щось може замінити той звук, коли ти проводиш олівцем по паперу? Знайшла в збережених фото картини «Зіркова ніч» Ван Гога. Ці кольори. О Боже! Поганий настрій майже зник. Рух мазків, ніби енергія, що пливе по колу. Кілька метеликів замахали своїми крильцями в животі у Солі, нагадуючи, чому попри всі невдачі і насмішки коханого, вона ще досі не втратила надії почати заробляти саме тим, що так любила. Вона так захопилася, що підскочила на місці від несподіванки, коли двері до кімнати відчинилися, і на порозі з'явилося суворе обличчя Тимофія. «Знову малюєш? Їсти нічого не приготувала?» – запитав він невдоволено. Вона похитала головою, як це часто з Соломією бувало, коли бралася за олівці, то забувала про час, їжу і будь-які інші справи. «Пробач», – дівчина підхопилася, – «я миттю. Ти поки роздягайся. Я зараз швидко щось приготую. Може, яєчню?» На обличчі чоловіка з'явилася глузлива посмішка. Він явно більшого і не очікував від кулінарних здібностей Солі. Тимофій кивнув і вийшов з кімнати. Після вечері, коли Тимофій і Соломія вляглися у ліжко, чоловік почав перемикати канали, намагаючись знайти щось цікаве. «Як пройшла твоя співбесіда?» Соля завмерла. Вона боялася цього питання, стиснулася, захотілося зменшитися і загубитися десь між складок простирадла. «Зрозуміло», – промовив чоловік, не дочекавшись відповіді. «Соля, ти маєш визнати, що це не твоє, і або знайти пристойну роботу, або віддавати свій час дому. Ти маєш подорослішати. Я не можу одружитися з маленькою дівчинкою, яка цілими днями вештається незрозуміло де, з альбомом для малювання і пачкою олівців. Мені 32 роки. Мені потрібна доросла жінка, з якою можна будувати довгострокові відносини, яка розуміє, хто вона, яке її місце в цьому житті, чого вона прагне, як ти будеш виховувати наших дітей, якщо сама ще дитина». Щоки Солі спалахнули. Вона опустила очі і мовчки слухала докори чоловіка. «Так і сказав?» – запитала Лада, коли наступного ранку Соломія переказувала їй розмову по телефону. «Так, і я думаю, може, він і правий», – Соля почесала олівцем потилицю. «Якщо за 4 роки я нічого не знайшла, може, я не така вже й талановита, як думала. Може, я вигадала собі мрію, а всі навколо лише сміються наді мною». Її очі наповнилися слізьми. «Але як я житиму далі, без можливості малювати? Я тільки тоді й щаслива, коли залишаюся у кімнаті сама, з альбомом і олівцями». «Та не слухай ти того козла», – розсердилася Лада. «Він же просто принижує тебе. А враховуючи, що ви 5 років разом живете, а зустрічаєтеся 10, і він досі не зробив тобі пропозиції?» «Не можу», – зітхнула Соля. «Я його люблю. Я з ним ще зі школи. Думаю, він моя друга половинка». Владислава на це лиш мугикнула. Ввечері Соломія сиділа й чекала на Тимофія. Однак у звичний час він не прийшов. Не з'явився чоловік і через годину. Дівчина вскочила з дивану і почала міряти кроками кімнату. На Тіму це було не схоже.
Проте після вчорашньої розмови все могло бути. Може, він не хоче повертатися додому до мене, бо я безвідповідальна, безробітна, інфантильна, і він не може на мене покластися, розмірковувала дівчина. Вона прикусила нижню губу. Хотілося йому зателефонувати. Врешті вона не витримала і схопила слухавку. На її подив чоловік не лише не відповів, а й скинув дзвінок. Замить прийшло повідомлення: «Я на нараді. Вибач, зараз зайнятий». Це було вперше. Він раніше ніколи не затримувався так надовго. Її плечі опустилися. Ну от це і сталося. А він завів коханку. Соля залізла на диван, скрутилася калачиком і обхопила себе руками. Хотілося плакати і спати одночасно. Врешті сон переміг, і вона заснула. Їй наснився Тіма, який обіймав за талію іншу жінку. «А як же я?» – вигукнула у відчаї Соля і простягнула до чоловіка руки. «А що ти?» – знизав плечима Тимофій і почухав потилицю. «Ти маленька дівчинка, яка не знає, чим зайнятись у житті. А мені потрібна справжня жінка, як от вона». Він повернув обличчя до пишногрудої брюнетки в фартусі й облизнувся. Під фартухом у жінки нічого не було, а в руках вона тримала шоколадний торт. Брюнетка склала свої величезні силіконові губи бантиком і потягнулась до Тимофія. «Не смій його чіпати!» – вигукнула Соля і прокинулася. На годиннику була вже 2 година ночі, а Тимофій так і не прийшов. Соломія почала труситися. Чого варта улюблена справа, якщо поруч не буде мого коханого? Вона подумки пообіцяла собі, що обов'язково знайде постійну і серйозну роботу, щоб більше не викликати невдоволення Тіми. Тож наступного ранку вона подзвонила до жінки зі вчорашньої співбесіди та домовилася про зустріч. «Ви впевнені, що готові займатися проєктуванням стандартних меблів? Минулого разу ви наполягали лише на дизайні у квіточку». Жінка поблажливо посміхнулася. Її допитливі очі сканували Солю. «Так, мені дуже потрібна робота. Тоді вона у вас є». Коли Соломія повернулася додому, то побачила на дивані мирно сплячого Тимофія. Дівчина не стала його будити, вирішила розповісти чудову новину, коли він прокинеться. Прийшла на кухню, увімкнула чайник. На лобі в неї пролягла глибока зморшка. «Ну от і все», – промайнуло в голові. На мрії про Піксар можна поставити крапку. Кава підбадьорила її. Не набагато, але життя вже не здавалося таким безнадійним. Соломія повернулась до кімнати, взяла ноутбук і почала вивчати сайти з продажу меблів. «Боже, який несмак!» – тихо прошепотіла. «І цим мені тепер займатися все життя. А що ти робиш?» Між дверей просунулося заспане обличчя Тимофія. «І де ти зранку була?» Соломія вже збиралася запитати у відповідь, що важливіше, де він вештався всю ніч. Однак прикусила язика і натомість промовила. «Я знайшла роботу в компанії, де виготовляють меблі. Я буду проєктувати їхній дизайн». Очі Тимофія розширилися, він повністю відкрив двері і зайшов до кімнати. Почухав потилицю і раптом посміхнувся. «Зайчику, я такий радий за тебе. От побачиш, це на краще. Ти врешті викинеш всі ті дурниці з голови, займешся серйозною справою, заведеш нормальних сімейних подруг, а не таких, як твоя Лада». Він зробив акцент на імені і скривився. «А що не так з Ладою?» Соля насторожила свої відстовбурчені вушка і скоса глянула на чоловіка. «Ну,
Тимофій знову почухав потилицю. Несерйозна вона якась. 2 розлучення, а сама ж працює організатором весіль. Який приклад вона подає? Думаю, там ніякої поваги до інституту сім'ї та шлюбу немає. По ворожках постійно бігає. Чоловік махнув рукою. Але от що я тобі скажу. Його очі збуджено заблищали. Ти в мене молодець. І раз так, в мене є для тебе подарунок. Чоловік зник за дверима і через хвилину повернувся з маленькою червоною коробочкою у руці. На коліно ставати не буду, попередив Тимофій, бо це архаїзм. А в нас із тобою сучасні стосунки і, можна сказати, взаємовигідний договір. Такий початок міг би засмутити Соломію, бо ж не про договір вона мріяла почути, коли їй роблять освідчення. Проте вона чекала цього моменту всі 5 років сумісного життя. Та що там 5? Насправді вона хотіла за нього заміж ще з тих часів, коли вони познайомилися. Їй було 18 років, коли вони з подружкою поверталися з концерту однієї місцевої зірки. Натовп йшов за ними. Дівчата поспішали, бо батьки Солі наказали їй повернутися до 11-ї. Раптом їх наздогнали 2 парубки, на вигляд років 20-25. «Дівчата, не хочете познайомитися?» – промовив симпатичний караокий брюнет. Він дивився прямо в очі Солі, і тоді вона відчула, що хоче і познайомитися, і зустрічатися, а згодом і жити разом. Тож зараз, коли Тимофій відкрив маленьку оксамитову коробочку з каблучкою, на вершині якої блищав маленький камінець, вона лиш радісно кивнула. «Ти виходиш заміж?» Голос Владислави чомусь не звучав радісно, коли Соля повідомила їй новину по телефону. «Ти добре подумала? Я хотіла цього все своє життя, точніше, останні 10 років. Але ж він такий...» – подруга запнулася. «Який?» «Душний. Вибач, ти справді готова прожити з такою людиною все життя?» «Як набридне, то розлучуся», – підколола подругу Соля і показала язика, хоча і знаходилася в кімнаті сама. «Як ти? Не ображайся, я жартую. Але серйозно, Лада, ти маєш прийняти мій вибір і порадіти за мене. І буде краще, якщо ти полюбиш Тіму, бо ти не зможеш його уникати все життя. Якби це був інший чоловік, я б неодмінно пораділа», – тихо промовила подруга. «Він вб'є твоє внутрішнє сонце, той вогник, за який я тебе люблю. Скоро ти відмовишся від своїх мрій і будеш просто робити все, чого захоче він, щоб бути ідеальною дружиною, тобто такою, яка для нього ідеальна». Відчувши настрій Лади, Соля вирішила не розповідати подрузі про те, що вже відмовилася від однієї мрії стати відомим ілюстратором і працювати над створенням мультиків, які дивитиметься весь світ. «Зроби мені послугу», – раптом промовила Лада. «Раз ти вже прийняла рішення, я не буду нічого тобі говорити чи осуджувати, але я прошу тебе, поїдь зі мною на тиждень до Парижу. Я маю там влаштовувати весілля для однієї клієнтки і дуже хочу взяти тебе з собою. Хай це буде твій варіант дівич-вечора. Ти маєш на це право, будь ласка». Ця ідея Соломії сподобалася, адже про Париж вона також мріяла. Не так сильно, як про кар'єру ілюстратора, але все ж. Тож вона погодилася. «Куди ти хочеш поїхати?» – витріщив очі Тимофій. «В Париж з подругою? І ти вважаєш це нормальною поведінкою перед весіллям?» «А що не так?» Соля прибрала пасмо, що вибилося з гульки, і прикусила губу. «В мене є 2 тижні до початку роботи на новому місці, і це буде як дівич вечір». «Це безвідповідальна
і нерозсудлива поведінка у твоєму дусі. А що, як щось станеться? Якщо ти загубишся, чи до тебе хтось почне липнути, ти знаєш, скільки там латиносів і темношкірих чоловіків? Хто тебе там захищатиме? Тимофій розчервонівся від гніву. Його щоки надулися, наче в індика. «Мене поруч не буде. Від тебе вічно не знаєш, якої чергової дурниці чекати, як от з тими ілюстраціями. Я довго думав, чи одружуватися з тобою, чи ти мені підходиш, чи сходяться наші уявлення про сім'ю. Нарешті ти взялася за розум, влаштувалася на роботу, і я подумав, що от воно, що ти одумалася, і ми зможемо створити нормальну родину. І тут черговий закидон. Їдеш в Париж з подружкою. Ти знаєш, що думають про подруг, які їдуть відпочивати вдвох? Що це секс-туризм. Солю наче вдарили по голові. «Що ти сказав?» – розгублено промовила вона, потираючи нервово пальцем вухо і звернувши увагу лише на першу частину промови Тимофія. «Ти довго думав, чи я підходжу тобі? Тобто ти не був впевненим, чи одружуватися зі мною? Ти що, збирався мене кинути?» Її очі заблищали від сліз. «Я не те мав на увазі». Тимофій зрозумів, що бовкнув зайвого. «Я просто кажу, що для того, щоб створити сім'ю, треба бути серйознішою». «Як собі хочеш, а я поїду в Париж», – вигукнула дівчина. «Я заслужила. Я і так відмовилася від своєї мрії заради того, щоб стати твоєю дружиною. Ти чуєш? Я заслужила». Дівчина вскочила зі стільця і попрямувала до спальні збирати речі. Її очі блищали, підборіддя гордовито піднялося. І хоч вона вдавала ображену та сміливу, всередині вона дуже боялася, що чоловік всього її життя передумає одружуватися з нею. Розділ 2. «Молодець, що їдеш», – підбадьорливо промовила Лада в аеропорту, тягнучи до гейту свою валізу. «Ти не пожалкуєш. Париж? Він і в Африці Париж». «Ага», – подала голос Соля, похнюпившись. В її голові неслася купа тривожних думок. «А що, як він мене кине, бо я не послухалася і поїхала? Я назавжди залишуся старою дівою. Мені вже 28 років. Та й як я житиму без Тіми? Я ж не пристосована до життя невдаха. А він серйозний, розумний, розважливий. Навіщо я їду? Треба негайно здати білет і повернутися додому». «Агов, подруго», – промовила Лада, ніби прочитавши думки подруги. «Негайно припини. Одну твою поїздку він вже якось переживе, якщо справді любить». «Теж вірно», – зітхнула Соля. Вони мовчки зайшли до літака і зайняли свої місця. «Я тобі поступаюся своїм місцем біля вікна», – весело промовила Лада. «Ти в нас не займанка в плані польотів, тож умощуйся зручніше і насолоджуйся». І поки Соломія сиділа, вчепившись в ручки крісла, з острахом дивилася на хмари в ілюмінаторі та молилася, щоб літак не впав, Лада розгорнула товсту теку і стала розглядати ескізи весільних суконь, букетів і списки гостей. Як тільки літак прибув до аеропорту Шарль-де-Голь, пасажири вмить розбіглися, наче й не було. Літак приземлився о 1:45 ночі, тож люди побігли на місцеву електричку, чи як вона правильно зветься, РЕР. На відміну від інших, Соля і Лада не поспішали, бо їх мали зустріти. Вони стояли самі посеред переходу і намагалися розібрати по вивісках, куди їм потрібно йти. «Нас має зустріти Даня, брат нареченої», – задумливо промовила Лада. «От тільки не пам'ятаю, біля якого виходу». Вона озирнулася
проте навколо не було ні душі. Здається, він сказав спуститися ескалатором і чекати внизу. Я сказав не спускатися ескалатором і не їхати вниз, а чекати на мене тут, глузливо пролунало у Солі над вухом. Я вже боюся, як ти все організуєш з такою пам'яттю. Лада вдавано надула губи від образи, однак наступної миті вже міцно обіймала чоловіка, сміючись і штовхаючи його в плече. «Данило», нарешті вирвавшись з обіймів Лади, промовив чоловік і простягнув Солі руку. «Весільний фотограф і за сумісництвом брат нареченої». «Соля», дівчина несміливо потиснула простягнуту руку. Перед нею стояв високий, вищий на добру голову від неї, блакитноокий чоловік з волоссям кольору пшениці, в джинсах і шкіряній куртці, яка облягала широкі плечі. Вона мимоволі задивилася на його міцну статуру та, помітивши зацікавлений і насмішкуватий погляд Данила, почервоніла і відвернулася. «Ну що, дівчата, прошу за мною». Чоловік взяв їхні валізи і попрямував у протилежному напрямку від того, куди думали йти подруги. «Він українець, як і його сестра Марія», – прошепотіла Лада на вухо Солі, коли він відійшов на достатню відстань. «Працює фотографом, досить відомий у вузьких колах. Кілька разів навіть виставлявся в галереях. Подорожує Європою останні 3 роки, є свій власний маєток в Сен-Тропе, не одружений». На останньому слові вона підморгнула подрузі, на що та лиш пирхнула. Надворі було досить прохолодно, як буває, коли рання весна, і повітря ще не таке тепле, як влітку, і не таке холодне, як узимку. Біля входу на них чекало чорне спортивне авто Данила. Після того, як чоловік поклав валізи у багажник, а дівчата вмостилися на заднє сидіння, вони поїхали. Соля зацікавлено розглядала у вікно дорогу і дерева, що до неї прилягали. Багато роздивитися не вдалося, бо ж навколо було темно. Ліхтарі лиш де-не-де освітлювали дорогу. «А ви також організовуєте весілля?» – запитав Данило, дивлячись на Соломію у дзеркало заднього виду. «Я?» – знітилася дівчина. «Ні, я просто…» Вона хотіла сказати, що вона ілюстраторка, як згадала, що віднедавна має іншу роботу. «Вона ілюстраторка», – впевнено сказала за неї Лада. «І дуже талановита. Якби ти тільки бачив її малюнки. Вони вражають». «Ладо, перестань», – спробувала зупинити подругу Соля. Її щоки стали червоними, наче томати. Їй стало ніяково, що подруга збрехала. Коли вона підняла очі, то побачила уважний погляд чоловіка, який невідривно дивився на неї через дзеркало заднього виду. Через 40 хвилин вони під'їхали до маєтку. Двоповерховий цегляний будинок з червоним дахом зустрів їх темними вікнами та тишею. «Всі сплять», – навіщось пояснив Данило. Невеличка алейка збоку для прогулянок, поки що голі дуби з маленькими бруньками, галявина з зеленою травичкою. «Там за будинком поле», – показав рукою Данило. «Сестра думає, що там посадити. Вже замучила Жанна питаннями, чого це стільки території не залучено і не приносить прибуток». Лада розсміялася. «А що? Марія у нас справжня українка. Хоч би кріпчик з петрушечкою посадили, огірочки, помідорчики, а то все байдики б'ють». «Не байдики б'ють, а насолоджуються життям», – зауважив Данило. «Менталітет у французів інший. Я, коли в Україні жив, весь час кудись біг, поспішав. Люди навколо також у поспіху, мають по кілька робіт та городів.
постійно роблять ремонт, щось покращують, а тут так не заведено. Навіть якщо живуть в старій обідраній квартирці і вся сім'я тісниться в одній кімнатці, ніхто цим не заморочується. Вдень виходять читати в парку, можна зустріти двох подруг, що зручно вмостилися на травичці з пляшкою вина, а після роботи рівно о 6:30 берега Сени обліплені людьми, наче мурахами. «Сказав би ти це Тімі», – подумала Соломія, – «він би тобі швидко пояснив, що в житті треба працювати, а друга робота – то підстрахування на випадок звільнення і додатковий дохід. Марію з Жаном вже вранці побачите», – тим часом продовжив Данило, запрошуючи гостей до будинку. «Сестра в мене рання пташка, рано встає і рано лягає, не змогла дочекатися». Вони пройшли повз вітальню, і хоча йшли швидко, Соломія встигла роздивитися камін, довгий обідній стіл, мінімум на 10 гостей, вазу з квітами, старовинна тумбочка на закручених, пофарбованих та полакованих ніжках стояла біля вікна. Невеличкий диван розміщувався у кутку кімнати, так само на дерев'яних ніжках. Велична скляна люстра в кілька ярусів займала половину стелі вітальні на першому поверсі. «Тепер буду постійно думати, щоб вона не впала мені на голову», – промайнуло в голові у дівчини. «Я покажу ваші кімнати». «Кімнати?» – Соломія здивовано підняла брову. «Хіба ми не разом будемо?» «Ну, ми ж з тобою не в студентському гуртожитку», – посміхнулася Лада. «У маєтку десятки кімнат пустують, тож нема потреби тіснитися разом», – додав чоловік, поки вони підіймалися на другий поверх. Соля заворожено оглядала будинок, коли вона ступала східцями. Лаковані поруччя віддавали приємною прохолодою. «Ну ось», – промовив чоловік, коли вони опинилися у коридорі з розташованими з двох сторін кімнатами, в кінці якого розміщувалося вікно на вулицю. «Ваші кімнати розташовані поруч, одна з одною. Моя в кінці коридору», – він махнув рукою. «Якщо буде щось потрібно, то знаєте, де мене знайти». Чоловік побажав спокійної ночі та пішов до себе. Дівчата також розійшлися по кімнатах. З останніх сил Соля затягнула важкезну валізу у кімнату. «Ні, ну навіщо я скільки речей взяла? Ніби не на тиждень, а на рік приїхала». Вона закрила вхідні двері і обперлася на них. «Ну, я і втомилася». Дівчина шумно видихнула і завмерла. Приголомшено обвела очима кімнату. «Ох, ніхріна ж собі! Оце так!» Ліжко з балдахіном, у якому запросто могли б поміститися не менше 5 людей її комплекції, шовкові простирадла, столик на дерев'яних ніжках з дзеркалом, велике вікно, яке щільно закривали важкі портьєри з китицями. Вона прийшла до ванної кімнати. «Ну так і є. Джакузі». Дівчина блаженно посміхнулася, уявляючи, як зараз занурить своє втомлене тіло у теплу водичку з бульбашками. Біля раковини дбайливо виставлені для гостей гель для душу, шампунь, рідке мило, крем для рук. У готельних номерах, де вона раніше бувала кілька разів, найбільше на світі їй подобалося забирати собі ці милі дрібнички. Вона відкрила крем і піднесла його до носа. Тільки заради цього вартувало приїхати. «Це що, Франція?» І розсміялася. «Французька косметика у Франції. От дивина». Дівчина озирнулася. Плитка із мармуру, махрові рушники й халат. Вона повернулася до дзеркала і розпустила гульку. Русяве волосся хвилями спало їй на плечі. Зелені очі від втоми набули болотного відтінку. «Відьма», – прошепотіла сама собі дівчина. Вона настовбурчила волосся так, щоб не було видно вух,
і знову поглянула на себе. Так вже значно краще, мала. Сьогодні залізти в джакузі вона не наважилася, тож після душу надягла теплий халат і попрямувала в кімнату. Втома накрила її з головою. Сил вистачило лише на те, щоб швидко настрочити у месенджері вже у будинку Марії «Люблю тебе» і відправити це Тимофію. Вона залізла на королівське ліжко, і прохолодна білизна м'яко огорнула її тіло, а за хвилину вона вже міцно спала. Розділ 3. Соля прокинулася від того, що відчула, як яскраві сонячні промені лоскочуть їй носа. Вона відкрила очі, солодко потягнулася. Десь секунд 30 дівчина намагалася зрозуміти, де вона і як потрапила в це райське місце. Потім сповзла з ліжка і підійшла до вікна. Вона відчинила його і вдихнула свіже ранкове повітря. Найбільше на світі Соля любила весну, а особливо травень. «Весною все не так, як в інші пори року», – говорила вона якось Ладі, яка з нею не погоджувалася, бо ж її улюбленою порою було літо. Весною трава зеленіше, сонце яскравіше, повітря чистіше, і тоді хочеться жити. Вона помітила, як вдалині якийсь чоловік косить галявину. Запах скошеної трави діставав навіть до другого поверху, там, де вона стояла. Сонечко пригрівало, прохолодний вранішній вітерець обвівав її обличчя, розвіював волосся. Під вікном дівчина побачила руду жінку в капелюсі й квітчаному халаті. Та своєю чергою посунула пальцем окуляри і помахала Солі. «Бонжур, ти, мабуть, Соломія. Лада розказувала про тебе. Приєднуйся на сніданок». Вона кивком показала на невеличкий столик з парасолькою, що стояв біля голої клумби, яка, вочевидь, скоро буде пащити квітами. Соля радісно кивнула, згадала, що не їла від учорашнього обіду, коли поспішала на літак. «Одну хвилинку». Соломія кинулася збиратися, та на шляху до валізи перечепилася через сумку, і з неї посипалися її малюнки. «Може, Тіма правий, і я дійсно незграбна, наче слон». Від думок її відірвав стукіт у двері. «Ну от», змусила хазяйку дому так довго чекати, що вона сама по мене прийшла. Дівчина піднялася з підлоги і відкрила двері. На порозі стояв Данило. Соля здивовано відкрила рота, щоб запитати, чому він тут, і знову закрила. Її увагу привернули розстібнуті гудзики на сорочці, які відкривали випуклі м'язи на грудях. В голові виникла асоціація – Лувр. 10 років тому вона приїздила до Парижу з мамою, статуя Аполлона. Дівчина почервоніла, бо ж згадала, що у тої статуї оголені були не лише груди. Не розбудив, чоловік ввічливо посміхнувся. «Я прийшов запросити тебе на сніданок. Там якраз моя сестра снідає, і Лада за хвилину має приєднатися. І якщо вже нас залучили до підготовки весілля, нам корисно послухати, що вони там напланували. Я зараз спущуся. Через хвилину буду», – пробурмотіла Соломія. Вона лише зараз помітила, що від падіння на підлогу в неї знизу трохи розстебнувся халат, і було видно стегно, значно вище, ніж пристойно показувати. Дівчина поглянула на Данила, однак той і виду не показав, та незворушно дивився їй просто в очі. За столиком під парасолькою вже зібралася вся компанія. Руда жінка в капелюсі, який майже повністю закривав їй обличчя, щось жваве розповідала і намазувала маслом булочку. Лада гортала свою теку з фотографіями букетів,
і попивала апельсиновий сік. Данило пив чай і задумливо поглядав на чоловіка, який все ще косив газон. Побачивши Соломію, вони всі почали махати їй. «А ти, Солю, як думаєш, який букет краще?» Одразу звернулася до неї Марія. «Я в цьому не знаюся». «Справді?» – здивувалася жінка. «А Ладочка казала, що ти збираєшся заміж?» На хвилину виникла мовчанка. «Я збиралася, зараз не знаю». Навіщось чесно відповіла Соломія. Незручна мовчанка продовжилася. Дівчина зловила на собі здивований погляд Данила. Через півгодини після сніданку Марія з Ладою поїхали до міста на зустріч зі флористами вибирати букет. Данило ж запропонував Соломії показати місто, на що вона з радістю погодилася. Колись давно вона була тут з мамою, але вже нічого не пам'ятала. «Я мушу відвести фото клієнту, а потім можемо прогулятися», – запропонував чоловік, коли вони проїжджали по одній з вулиць Парижа. «Це що, Нотр-Дам? Його вже відбудували?» «Так, лише почали запускати перших відвідувачів. Хочеш сходити?» «Так, дуже». Всередині собору відвідувачів майже не було. Високі колони й арки, що возвеличувалися над нею, справляли глибоке враження. Соля крутила головою і намагалася розгледіти та запам'ятати найменші деталі цієї архітектурної пам'ятки. Вона задумливо розглядала ікони. Данило мовчки йшов збоку, не заважаючи дівчині насолоджуватися величчю собору. «Ну, чим ти займаєшся?» – запитав її Данило, коли вони вийшли з собору. «Через 2 тижні почну працювати в компанії з продажу меблів. Розроблятиму дизайн». «Звучить цікаво», – посміхнувся чоловік. «Насправді не дуже. Компанія не випускає якихось ексклюзивних моделей. Потрібно буде лише трішки розширити асортимент і підганяти розміри під запити покупців». Дівчина скривилася, наче з'їла лимон. «А чому ти тоді цим займаєшся?» Дівчина знизала плечима і відвернулася. «А ти, значить, фотограф. Подобається тобі твоя робота?» «Подобається? Та я її просто обожнюю. Останні 3 роки подорожую. Буває, такі рідкісні кадри знімаю в моменті, як крапелька роси стікає листочком, як виглядає веселка після дощу, русяве пасмо, що розвівається повітрям». І він доторкнувся до волосся Соломії, від чого в неї пробігли мурашки по шкірі. «Люди не помічають життя, а воно відбувається кожну хвилину, секунду. Кожен ковток повітря супроводжується життям». Дівчина заворожено слухала, як Данило розповідав їй про свою роботу, як в нього блищали очі. Він почав частіше дихати, ніби йому не вистачало повітря. Чоловік скуйовдив рукою волосся і став схожий на щасливого підлітка. Він вже кілька секунд не відводив погляду від очей дівчини, від чого їй стало ніяково. «Світ дуже красивий, але нам, мабуть, вже час повертатися», – промовила Соля і відвернулася. Данило поглянув на годинник і кивнув. «Так, Марія з Ладою, скоріше за все, вже повернулися. Скажи, а чим би ти хотіла займатися?» – запитав по дорозі до машини. «Не вірю, що таку творчу особистість, як ти, вдовольняє працювати в меблевій компанії. Я завжди мріяла бути ілюстратором». Соля не помітила, як почала малознайомій людині все це розповідати. Після універу треба було заробляти на життя, тож працювала економістом. 4 роки тому почала малювати. Проте мій хлопець вважає, що це дурня, і що я маю знайти серйозну роботу. «Дурень твій хлопець», – промовив чоловік і зітхнув. «Не слухай його. Якщо відчуваєш, що це твоє, то малюй. Данило, як ти? Можеш називати мене просто Даня». Він кинув швидкий погляд на дівчину і несподівано взяв її долоню рукою.
На коротку мить стиснув. Що це було? Жест підтримки? Типу, давай вперед і будь тим, ким хочеш бути? Вона відсмикнула руку і втупилася у вікно. Чомусь виникло відчуття, що вона зраджує Тимофія. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 4. Коли Даня з Солею зайшли до будинку, їх огорнув п'янкий аромат квітів. Десятки букетів у відерцях з водою були розставлені по всій вітальні, біля дивану, тумбочки, вікон і на столі. Це нам прислали ще з кількох компаній, щоб ми вибрали для оформлення маєтку в день весілля. На мить вигулькнув капелюх Марії з-за букета троянд. Обожнюю конкуренцію між продавцями. Лада стояла в глибині кімнати і заворожено дивилася на півонії кольору англійської червоної. Соля підійшла і торкнулася її плеча. «У тебе все добре?» Лада повернулася до неї з повними сліз очима. «Ти чого?» – злякалась Соломія. «Щось сталося?» «Сталося», – гірко посміхнулася подруга. «Романтика сталася, кохання. Вже 100 весіль організувала, а кожного разу як вперше. Реву, неначе білуга. Так сентиментально з мого боку. Але я вірю в любов, доки смерть не розлучить нас. Хоч сама вже двічі розлучена. Що зі мною не так? Така іронія долі. Найбільший романтик на землі сама не знає, що таке кохання». «Ой, та перестань!» Соля обійняла подругу і почала погладжувати по спині, немов маленьку дитину. «Просто ще не прийшов твій час. Он Марія аж в 45 років виходить за коханого, а тобі лиш 29. Знайдеш іще». «Я все чую», – пролунав збоку насмішкуватий голос Марії. «І на ваше щастя абсолютно не ображаюся. І раз пішла така розмова, досить киснути. Вибір букета відкладається до завтра. Відставити сльози. Ходімо краще вип'ємо якогось мартіні чи винця. У літньому будиночку є окрема кімната з алкогольними напоями. Хто знає, чи закохалась би я у свого Любчика так сильно, якби не те місце». Вона пирхнула від сміху, граційно крутнулася і, цокаючи підборами по мармуровій підлозі, попрямувала на вихід. Не повертаючись, жінка махнула рукою, показуючи дівчатам не відставати. Її лілова сукня здіймалася від кожного кроку, наче пухка хмаринка. Шари тканини ковзали в повітрі і лагідно торкалися один одного. Капелюх з широкими полями у богемному стилі закривав майже повністю голову. Соля відмітила, що наречена сама була схожа на квітку, соковиту, як її рудий колір волосся, легку, як тканина, з якої пошита сукня, загадкову, як її чорний капелюх, і дику, як її нестримний характер. Лада змахнула рукою сльози. «Старію, мабуть», – сказала зі сміхом, і дівчата поспішили за хазяйкою дому. Вони вийшли через запасні двері, що вели до заднього двору. Виявилося, що збоку від маєтку дійсно розташовувався невеличкий будиночок. Соля його раніше не помітила, бо він стояв осторонь, закритий деревами й кущами. «Взагалі, тут планувалося зробити конюшню», – щебетала Марія, відкриваючи ключем двері. «Але потім я своєму Жанчику сказала: Любий, ну яка з мене конярка?» Жінка захихотіла. У Солі виникло відчуття, що Марія вже встигла випити мартіні без них. «Давай краще сад, город посадимо, будемо вирощувати зелень та овочі. Ну, краса ж!» Чоловік спочатку пішов у супротив, однак ви ж розумієте, що довго проти мене він не встояв би. Вони зайшли у вітальню, яка виявилася невеличкою кімнатою з дерев'яними стінами та підлогою. Холодильник, барна стійка, всюди шафки. «Там алкоголь», – кивнула Марія у відповідь на зацікавлений погляд Солі. «На всі смаки. Від лікерів і вин до коньяку та джину. Ніколи не знаєш, хто може зайти в гості». Соля озирнулася. У кінці кімнати розташовувався камін. Він додавав затишку у загальний стиль приміщення.
Дівчина згадала, як в дитинстві, коли вони з мамою жили в однокімнатній квартирі, вона мріяла про камін, який вгледіла в новорічній комедії «Сам удома». Посередині кімнати стояли один навпроти одного два дивани. Соломія поспішила всістися, зняла туфлі. День провести на підборах – це вам не жарти. З полегшенням видихнула, доторкнувшись голими ступнями до ворсистої поверхні килима з орнаментом із 80-х. «Гарно», – ввічливо промовила Соломія, – «тут і жити можна». «Так». «Далі окрема спальня і ванна кімната», – кивнула жінка. «Але зазвичай тут ніхто не ночує. У маєтку достатньо спалень. Хіба після таких посиденьок?» Вона дістала 3 келихи. «Що питимемо?» Всі зголосились на червоному вині. Замить Соля з Ладою вмостилися на одному дивані, а Марія сіла навпроти. Кожна тримала свій келих. «То ти переживаєш, що не маєш чоловіка?» – запитала Марія у Лади. «Ні», – зітхнула та. «Якраз за це я не переживаю. Я вже мала 2. Я хвилююся, що не маю коханого чоловіка, а це трішки інше». «Кохання сильно переоцінюють», – замислилася майбутня наречена після чергового ковтка. «Чому це?» – не витерпіла Соля. «Кохання – це найважливіше, що є в житті. Рідна людина, друга половинка, прокидатися і засинати разом, споріднені душі, коли готові померти одне за одного. І в тебе таке є?» – пролунало з легкою насмішкою. «А вже ж! А судячи з виразу обличчя Лади, вона з тобою не погоджується». «Вибач, не стрималася», – Лада винувато поглянула на подругу. «Вона з моїм хлопцем не дуже ладить, але це нічого не значить. І ти щаслива?» «А вже ж, я щаслива. Майже. Ти не можеш бути майже щасливою. Ти або щаслива, або ні». Соля допивала вже другий келих вина, і її мова стала більш емоційною. «Я щаслива. Просто я була б повністю щасливою, якби могла займатися улюбленою справою. Але це не так важливо, як щастя та комфорт коханої людини. То твоя друга половинка вимагає від тебе жертв? Хіба людина, яка кохає, змушуватиме тебе жертвувати заради власного комфорту?» «От-от, і я їй це кажу», – не втрималася Лада. «Вибач, подруго, але ти мусиш почути це зі сторони. Він нічого не вимагає. Я сама відмовилася від тої роботи. Це було моє рішення». «Солю, ти зараз обманюєш», – знову втрутилася Лада. Від випитого вина її язик розв'язався. «Той придурок змушує тебе займатися тим, що тобі не подобається, щоб ти відповідала його уявленням, якою має бути дружина». Соломія стіпила зуби і зиркнула на подругу так, як дивилася на чергового нещасного медуза Горгона, перед тим, як він назавжди перетворювався на камінь. Марія споглядала їх суперечку, посміхалася і продовжувала сьорбати своє вино. «Як цікаво. Солю, а як ти уявляєш своє життя через 10 років? Чи 20? Чи глибоку старість?» «Я не знаю». Дівчина знизала плечима. «Навіщо загадувати так далеко?» «Ти маєш рацію», – замріяно посміхнулася Марія. Вона зняла капелюх і трусонула густою копицею волосся. «А я от уявляю себе старенькою бабусею, яка сидить десь в Іспанії на березі океану з келихом червоного вина і споглядає молодих іспанців з засмаглою шкірою і м'язистими тілами». «Ви ж одружуєтеся», – шоковано вигукнула Соля. Марія голосно розсміялася з реакції дівчини. «Ну то й що? Перестань бути такою занудою. Тобі не 90. Соломія замовкла. Вона вперше задумалася над тим, що чекає на неї в майбутньому. Несподівано для себе їй стало страшно від думки, що доведеться ще 10, 20 чи більше років працювати на нудній роботі, яку вона не любить, вдавати з себе ідеальну дружину, як того хоче Тіма, завжди жертвувати собою.
Розділ 5. Сонце повільно сідало за обрій, підпалюючи небо рожево-фіолетовим полум'ям. Соля стояла посеред поля, навпроти маєтку, в пустому загоні для коней. Дивно, дівчина озирнулася. Куди поділися коні? Соломія не могла згадати, як тут опинилася. І взагалі, що вона робить тут сама? «Агов!» – погукала дівчина несміливо. «Лада! Маріє! Ви де?» В деревах щось зашелестіло. Соля напружилася і зробила крок назад, не відводячи погляду від того місця, звідки чулося шарудіння. Її ноги напружилися, вона була готова будь-якої миті почати тікати. З темних крон дерев вилетіла зграя пташок. Вони здійнялися в небо, шумно махаючи крилами. Дівчина з полегшенням видихнула. «Щось мені це не подобається». Все ж насторожено прошепотіла вона. Несподівано Соля відчула, як груба мотузка, холодна й шорстка, обвила й почала стискати її шию. Дівчина запанікувала і схопилася за неї руками. Намагаючись викрутитися, вона озирнулася і побачила усміхненого Тимофія, який тримав край ласо. «Тіма, що ти робиш? Зніми це з мене, будь ласка, мені боляче», – прохрипіла Соломія. «Лошиця має бути прив'язана», – промовив чоловік байдуже і різко потягнув мотузку на себе. Соля відчула, як їй вогнем обпікає шкіру шиї. Вона судомно хапала повітря ротом. Біль ставав все сильнішим, аж поки дівчина не почала втрачати свідомість і прокинулася. «Дурне спиться, дурне сниться, як каже моя мама», – прошепотіла Соломія, радіючи, що це був усього лише сон. В роті пересохло після всього, що вона вчора випила, і не дивно. Дівчина сіла у ліжку і глибоко вдихнула. Їй запаморочилося в голові. Вона опустила очі і з подивом відмітила, що спала у вчорашньому вбранні. Вони так наклюкалися вина, що сил перевдягтися не було. Потягнулася за телефоном. 5 пропущених, 3 повідомлення. «Ти де? Чого слухавку не береш? Зовсім совість втратила. Я ж тут хвилююся. Ти що, вже когось знайшла? Знав, що не можна було тебе відпускати саму». Раніше дівчина вже телефонувала б Тимофію, щоб запевнити його у своїй вірності. Проте зараз до звичного почуття провини додалося роздратування, і це стримало її. Хоч би спитав, як я, чи жива, чи в мене все гаразд, врешті-решт. Вона кинула слухавку на простирадло і попрямувала до ванної кімнати. Тим часом її смартфон знову завібрував. На екрані висвітилося Тіма. Коли вона повернулася, розпарена, бадьора і з ясними думками, до кімнати постукали. Продовжуючи витирати вологе волосся рушником, у халаті та босоніж, Соля побігла відчиняти двері. На порозі стояв Даня і радісно посміхався. Одягнений у джинси й шкіряну куртку, з сумкою через плече й фотоапаратом на шиї, чоловік, судячи з усього, кудись збирався. «Доброго ранку! Чув, що вчора ви непогано погуляли жіночою компанією». Даня підморгнув Солі. «Тож сьогодні пропоную продовжити відпочинок і запрошую тебе відвідати місце, куди кожного року приїздять тисячі туристів. Площа Монмартр». «Я б з задоволенням», – закусила губу Соломія, – «але маю допомагати Ладі. Я обіцяла зробити дизайн запрошень на весілля». Лада з Марією щойно поїхали до Парижу домовлятися за алкоголь і весільний торт. Тож обговорення дизайну запрошень все одно відкладається, як мінімум до вечора. «О, ні, мені так соромно», – похнюпилася Соля. Обіцяла допомогти, а сама проспала. Вона відкинула на спину вологе волосся, від чого її вушка вже звично відстовбурчилися. «Не хвилюйся», – посмішка Дані стала ширшою. «Марія все одно наказала дати тобі відпочити сьогодні. Вони і удвох упораються». Щоки Солі горіли від сорому.
Як незручно вийшло. Приїхала, щоб допомагати організувати весілля, а сама пиячу, їм чужі харчі і відпочиваю. Ніби прочитавши її думки, Даня похитав головою. Не варто себе картати. Ми зараз йдемо на прогулянку і гарно проводимо там час. Відмова не приймається. Ти знаєш, що в пеклі є окремий котел для тих, хто приїхав до Парижу і не сходив до площі Монмартр. А особливо жорстоко там мучать сміливців, які ще й не скуштували фірмовий французький круасан з чашечкою кави. Справді, оживилася дівчина, є такий котел? А то! Тож зараз це справа порятунку твоєї душі. В очах Данила грали бісики. Збирайся. Я чекаю на тебе на дворі. Поснідаємо у Парижі. Соломія закрила двері, притулилася до них спиною і з посмішкою повторила. Поснідаємо в Парижі. Хто б міг подумати. А потім відразу кинулася до валізи. Потрібно вибрати гарну сукню, досить відкриту для весни і доречну для прогулянки. Вона має підкреслювати мою фігуру, але не занадто, бо ж все-таки у мене є хлопець. Він же ще в мене є. Збоку у валізі, затиснуті між речами, лежали тека з малюнками і пачка олівців. Соля задумливо провела по них рукою. Я зроблю кілька чудесних фотографій, щоб ми могли провести вечір разом. Лише ви і я, як раніше. Від усвідомлення того, що нарешті зможе кілька годин малювати в тиші та спокої, без чиїхось докорів, в шлунку забурхали метелики. За 15 хвилин вона вже бадьоро спускалася сходами. Дівчина накрутила волосся, щоб менше було видно вушка. Тимофій завжди казав, що це її недолік, що відстовбурчені вуха роблять її схожою на ельфа чи космічного прибульця. Він так часто це повторював, що Соломія почала задумуватися про операцію. І вона б її зробила, якби гроші були. Фігуру Солі вигідно підкреслювала її улюблена блакитна сукня у квіточки, яка також неодноразово піддавалася критиці Тіми. «Ну що за несмак?» – хитав він головою. «А ще ілюстраторка. Де твоє відчуття стилю, мінімальної естетики? Одягаєшся в якісь незрозумілі, аляпуваті вбрання, які на жінці твого віку виглядають недоречно». Даня ж, здається, був геть іншої думки про зовнішність Соломії. «Маєш чудесний вигляд», – промовив він, подаючи дівчині руку. «І ця сукня тобі дуже пасує». Соля з підозрою поглянула на чоловіка, проте, не помітивши ніякого сарказму чи насмішки, заспокоїлася. Хвилин через 40 вони вже під'їхали на авто Данила до невеличкої кав'ярні, яка розташовувалася біля дороги, покритої бруківкою. Це не було якесь інстаграмне місце з купою туристів, яке очікувала побачити Соля. Занедбана будівля, скромна вивіска, усього один столик з надвору, який хитався. Тож дівчина не наважилася там присісти. Вона розчаровано поглянула на Даню. Помітивши її кислий вираз обличчя, чоловік посміхнувся. «Це справді не туристичне кафе. Наразі ми в одному кварталі від площі Монмартр. Цим місцем володіє мій друг, француз. Він і власник, і кухар. Ти ж хотіла побачити справжній французький колорит». Вони зайшли всередину й умостилися за вільним столиком біля вікна. Відвідувачів майже не було. Лише одна жіночка з маленькою дитиною в іншому кінці зали. Їм принесли запечену картоплю і кілька видів соусів. Соля обережно спробувала один шматок. Вона не звикла так снідати. Розраховувала більше на солодкий десерт і каву. Однак хрумка скоринка в поєднанні з прохолодним соусом, в якому відчувалися сметана, шматочки кропу, часнику і ще якісь трави, зробили своє діло, і дівчина жадібно накинулася на їжу. Коли вони впоралися зі своїми порціями, їм нарешті принесли тацю з круасанами та кавою. «Французький секретний рецепт», – пояснив Даня, показуючи пальцем на солодке. «Весь у маслі, купа начинки, 1000 калорій, без добавок і консервантів. Все справжнє,
Ручаюся, він посміхнувся. Погане продають тільки туристам. Це ж кафе для своїх, для французів. Он як, підняла брову Соля. Правда життя. От ти, наприклад, знала, що французи не їдять жаб чи жаб'ячі лапки. Більшість з них навіть не знають, що їм це приписують, як національне блюдо. Натомість в ресторанах таке готують виключно для туристів. Вся індустрія на цьому побудована. Спеціально облаштованих місцях, можна сказати, фермах, вирощують жаб. І купа наївних людей їде до Парижу, щоб в дорогущому ресторані поїсти цей делікатес. Але якщо ти запропонуєш таке французу, то він, скоріше за все, відмовиться. Соля засміялася. Я чула щось подібне про країни Азії, про їхню вуличну їжу, що тих смажених тарганів, яких вони продають туристам, місцеві не їдять. Отож бо й воно. Даня відпив кави й прицмокнув. Людям завжди хочеться чогось незвичайного, якогось колориту, а місцеві на них заробляють. А щастя ось воно, в простих речах. Він багатозначно поглянув на Солю, і вона не знати чого зашарілася. Дівчина опустила очі і також зробила ковток кави. Тієї миті до їхнього столика підійшов чоловік. Він посміхнувся і заговорив до Данила французькою. Даня вільно відповів йому. Після кількох хвилин розмови вони потисли руки, і чоловік знов зник на кухні. «Це власник закладу, П'єр», – пояснив Данило. «Вийшов дізнатися, чи все в нас гаразд і чи подобається нам їжа. Запитав, хто ти мені. І що ти відповів?» «Що ти мені подобаєшся. Але ж», – знітилася Соля, – «у мене є хлопець, що не заважає тобі подобатися мені». Вони вийшли з кафе і попрямували вверх по тротуару. «Якщо ти не проти, то пропоную залишити машину і прогулятися до площі пішки. Чудова погода. Гріх не скористатися з цього». Дівчина радісно кивнула. Через кілька хвилин вони підійшли до кам'яного майданчика, який знаходився на схилі. Данило підвів Солю до самого краю. Вона опустила погляд і вражено охнула. Внизу розкинувся Париж. Сотні старовинних будівель, храми, як на долоні. Їй перехопило подих. От заради цього люди й приходять на площу Монмартр, з гордістю промовив чоловік, помітивши її захоплення. Він взяв у руки фотоапарат і зробив кілька знімків. «Мене не треба», – замахала руками Соля. «Я не фотогенічна, будь ласка». «Знаєш, скільки людей мені таке говорили?» – пирхнув Данило. «То тебе просто неправильно фотографували. Подивись на мене». Соля слухняно поглянула у камеру. Клац. Лише доля секунди. Після цього чоловік посміхнувся і перестав фотографувати. «Не буду більше тебе мучити. Тим більше, що якраз вистава починається». «Вистава?» – здивувалася дівчина й озирнулася. А й справді, вона не помітила, як майданчик став порожнім. Натомість люди зайняли місця на сходах, які до нього вели. Поруч з ними вже поставили колонки і облаштували сцену. Заграла музика. Спочатку тихо, а потім голосніше. Глядачі на східцях притихли. Даня з Соломією сіли навпроти сцени. Тут часто влаштовують виступи, місцеві актори, танцівники, співаки. Всі вони працюють для глядачів, в більшості туристів, безкоштовно. Але якщо людям подобається, то ті кидають їм гроші, пояснив чоловік. Соломія зачаровано дивилася на пластичні рухи акторів. Вони зображали людей з різних куточків світу і особливості національного танцю кожного. Вона намагалася запам'ятати деталі для свого особливого вечора, коли зможе малювати. На небі з'явилася перша зірка. Концерт продовжувався. Сміх глядачів не вщухав. Вони їли снеки, запивали їх напоями, тицяли в акторів пальцями і весело сміялися. Деякі сцени Соля розуміла, бо ж вони озвучувалися англійською. Інші були французькою, але можна було здогадатися, про що мова з міміки акторів. Це була інша Франція. Не така, яку вона звикла бачити у фільмах, рекламах парфумів і дорогих суконь. Клац.
Вона повернулася і побачила, що Данило знов фотографує її. «Вибач, не стримався», – винувато промовив. «Захотілося вхопити цей момент, коли ти щаслива, і з таким захопленням спостерігаєш за грою». Вона була щаслива? Солю здивували ці слова. Останні кілька років вона була не те щоб нещаслива, але період був важкий. Дівчина відчувала себе втомленою, завантаженою, висохлою, як мертві піски у пустелі, застиглою. Так, застиглою жінкою. Це була назва її улюбленого роману Анні Ерно «Застигла жінка». Та, що перестала боротися, забула про свої мрії, відмовилася від себе, і саме такою вона почувалася. Зараз все ніби перестало мати значення, крім цього неба, сцени і приємної компанії чоловіка, який її фотографує. Ніби була інша реальність, з якої не хотілося повертатися. Соломія імпульсивно притулилася до Данила й обійняла його за талію. «Сфотографуй нас вдвох, на пам'ять». Чоловік повернув фотоапарат, обійняв Солю за плечі. Вона почула вже звичне клац, в той момент, як він поцілував її в маківку голови. Дівчина не відхилилася. Цей поцілунок відчувався як доречний, ба навіть необхідний. Усю дорогу до маєтку Даня розповідав Солі смішні історії життя своїх друзів та цікаві випадки під час подорожей Європою. Соля ж більшість часу мовчала. Все, що відбувалося навколо, виглядало нереальним, кіношним. Франція, маєток, круасани, площа Монмартр, актори. Ця тиша і небо, заповнене зірками, наче діамантами. Вона поглянула на усміхнене обличчя свого супутника. Їй прийшла думка, що останні 2 дні вона не відчуває вже звичного для себе напруження, тиску, стресу. Від неї не вимагають відповідності чиїмсь стандартам, вимогам. Всередині неї одночасно боролися 2 відчуття – полегшення і тривога. Вона не вміла бути вільною, не пам'ятала, як це. Данило провів її до кімнати. «Надійшли мені фото, будь ласка», – попрохала Соля. Вона сказала на добраніч і швидко зникла за дверима. Данило здивовано поглянув на двері, які щойно перед ним закрилися, потім кивнув і повільно пішов до своєї кімнати. Сьогодні малювати не хотілося. Вона була перенасичена емоціями, втомлена та виснажена. Дівчина перевдяглася в халат і залізла у м'яке та прохолодне ліжко. Якби так було завжди, тихо прошепотіла, закрила очі і за мить заснула Соля. Розділ 6. Прокинулася Соля від безперервного гудіння і вібрування телефона, який лежав на тумбочці. «Алло», – прошепотіла у слухавку, не відкриваючи очей. «Ти зовсім совість втратила?» – почула вона гнівливий голос Тіми. «Хто цей чоловік на фото з тобою?» «Який чоловік?» «Який обнімає тебе і цілує в голову». Соля вмить прокинулася і сіла у ліжку. Як він дізнався? «Він виклав ваше спільне фото у себе в Фейсбуці. У мене в рекомендованих друзях з'явився», ніби почувши її думки, промовив Тимофій. «То от який у тебе там дівич вечір виявляється. Це не те, що ти думаєш». Її голос тремтів. «Він брат нареченої». «Соломіє, негайно повертайся додому», – проривів чоловік. «Я хочу, щоб ти зараз же купила квиток онлайн і летіла в Україну». Дівчина зіщулилася. От і казці кінець. Вона знала, що та вчорашня свобода не могла відчуватися вічно. «Добре», – прошепотіла дівчина і поклала слухавку. Сльози виступили у неї на очах. Вона встала з ліжка і підійшла до вікна. Відкрила його настіж. Прохолодний вітерець повіяв їй в обличчя. На дворі співали пташки, щасливі, вільні. Унизу пустував столик з парасолькою. Видно, всі ще спали. Тут так добре, спокійно.
І від думки, що їй треба повертатися туди, де на неї чекають нескінченні докори й робота, якою вона не хоче займатися, стало фізично погано. Соломія відчула в роті гіркий присмак втрачених надій, зітхнула і, щоб не розплакатися, відвернулася від вікна і пішла збирати валізу. За цим заняттям її застала Лада, коли прийшла покликати на сніданок. «А куди це ти збираєшся?» Карі очі дівчини зблиснули, а брови піднялися. «Ти не хочеш жити в будинку? Тебе тут щось не влаштовує?» «Все мене влаштовує», – буркнула Соля. «От тільки Тімі це не подобається. Він побачив наше з Данею фото і наказав їхати додому». «І ти поїдеш?» – ледь не задихнулася від обурення Лада. «А що мені лишається? Соля, ти з глузду з'їхала? Ти доросла жінка і можеш бути там, де вважаєш за потрібне. Ти не власність Тимофія, так? Але він зробив мені пропозицію», – невпевнено протягнула Соломія. Її відстовбурчені вушка почервоніли. «Я маю йти на компроміси. Хіба не так роблять у стосунках? У хороших стосунках люди поводяться так, як їм комфортно. А тож я бачу, що ти розумієшся на хороших стосунках після 2 розлучень», – підколола Соля подругу. На її подив Лада не образилася. Вона підійшла до валізи, опустилася на коліна і почала викладати речі на ліжко. «Розкладай це назад. Ти мені обіцяла. Ти слово дала провести цей час зі мною». Вона встала на ноги і зітхнула. «Добре, якщо хочеш, їдь, але не зараз. Марія влаштовує сьогодні вечірку. Залишся до ранку. А після, якщо не передумаєш, їдь. Дозволь це собі. Один раз в житті послухай своє серце. Вчини так, як хочеш ти, а не Тимофій». Вона вийшла з кімнати, навіть не глянувши в сторону Соломії. Соля присіла на край ліжка. Поруч лежав розкиданий одяг на простирадлі. Їй здавило груди від почуття провини. Перед Тимофієм за те, що не виконала його наказу, перед Ладою, що не виправдала її сподівань, і навіть перед Данею, що, можливо, дала хибну надію. «Чого хочу я?» – прошепотіла вона. «Де хочу бути я?» Цілий день вона не виходила з кімнати. Лада з Данею намагалися витягнути її на прогулянку, проте дівчина категорично відмовилася. Все закінчилося тим, що Лада залишила під дверима тацю з їжею. Після цього Солі дали спокій. Вона витягнула з валізи олівці, склейку паперу, яка коштувала цілий статок, і прийнялася малювати. Спочатку в неї нічого не виходило. Якісь закарлючки і незрозумілі постаті. Однак за кілька хвилин на папері з'явилася симпатична свинка у червоній сукні з квітчатою хустинкою на голові. Свинка посміхалася і тримала у руках кошик з яблуками. Олівці шкребли по паперу, розфарбовуючи кожен міліметр уявного світу. У себе в голові Соломія враз побачила всю історію. Свинка Грінді і її життя. Ось вона вчиться у позі лотоса на дивані з книжкою у руках. Ось фарбується біля дзеркала, поспішає на побачення. А тут танцює чи прибирає в кімнаті. Дівчина так захопилася, що прийшла до тями, аж коли за вікном почало сіріти. З надвору лунала музика. Кілька столів прямокутної форми розміщувалися на траві перед будинком. Вони були заставлені тарілками з їжею і келихами з алкоголем. Люди, переважно у костюмах і вечірніх сукнях, прогулювалися чи збиралися групками і про щось жваво розмовляли. Перед столами була споруджена невеличка сцена, на якій стояли музичні інструменти – барабани, клавішні, окремо 2 гітари. Хтось увімкнув ліхтарі. На сцену вийшло 4. Один з них взяв гітару і підійшов до мікрофона. «Цю пісню замовив для чарівної Марії поввуха закоханий у неї Жан», – промовив чоловік англійською і заспівав. Тиха романтична мелодія полилася і заполонила весь простір перед будинком. Марія з Жаном вийшли в центр галявини і почали повільно танцювати. Інші пари взяли з них приклад.
Якусь мить Соля уважно розглядала пару наречених. Вони сміялися, обіймалися. Жан ніжно притискав до себе Марію за талію, поцілував їй внутрішній бік долоні, і від цього споглядання Соломії защемило у грудях. Тимофій ніколи не цілував їй руки. Будь-які прояви ніжності були рідкістю. Атмосфера романтики охопила майданчик. Солі до болю захотілося туди, щоб відчути. Вона схопилася, підбігла до ліжка, де досі лежали розкидані Ладою речі, і дістала темно-синю сукню на бретельках. Шовковий клаптик тканини, який займав найменше місця у валізі. Вона думала її не брати. Не хотіла, щоб Тіма бачив. Добре, що все-таки взяла. За 5 хвилин вже була одягнена, взула чорні босоніжки на шпильках, розпустила русяве волосся, воно хвилями опустилося їй на плечі. Підбігла до дзеркала, макіяж в порядку, улюблені парфуми. Знову підійшла до вікна. Жан з Марією ще й досі танцювали. Здається, світ перестав існувати для них. Пісня була інша, але вони так само обіймалися і не помічали людей навколо. Дівчина прикусила губу. Так має бути. Я хочу, щоб так було. Вона поспішила на вулицю, розуміючи, що просто хоче вдихнути, насолодитися тою романтикою, п'янкий аромат якої відчула в повітрі. Дівчина різко зупинилася біля виходу з будинку, скромно стояла і споглядала. Пісня закінчилася. Жан обійняв Марію, а потім щось викрикнув. Люди зааплодували. «Вона найкраща жінка, яку я зустрічав за все життя», пролунало у Солі над вухом. Соломія здивовано підняла очі. Біля неї стояв Даня. «Саме це Жан сказав моїй сестрі». Зі сцени вже лунала інша пісня. «Хочеш потанцювати?» «Я? Ні. Я погано танцюю». «Якщо вийшла в такій спокусливій сукні, то просто зобов'язана танцювати». Данило простягнув їй руку. «Я підтримаю тебе, не бійся». Вона йшла за ним на танцмайданчик, і їй здавалося, що всі очі навколо були прикуті до них. Даня обійняв Солю за талію, і вони почали повільно рухатися. «Розслабся, ти не маєш нічого робити. Це чудовий вечір, ти просто танцюєш тут зі мною. Інших людей не існує». Соля дивилася в очі Данила, і на мить їй здалося, що і правда навколо нікого немає. «Це Бенсон Бун», – прошепотів він їй на вухо. «Сестра фанатіє від них, вони й на весіллі будуть». Соломія цієї групи не знала, але романтичні, повільні мотиви, що лунали, заспокоювали її. Вона підняла очі до неба. «Зірка! Там падає зірка! Тоді швидше загадуй бажання. Своє я вже загадав. Я хочу залишитися», – несподівано про себе подумала Соля. «Я хочу назавжди залишитися тут, з тобою». Вголос вона цього, звичайно ж, не сказала, лиш прихилила голову до його плеча, продовжуючи танцювати. «Хочеш випити?» – запропонував він, коли пісня закінчилася. Соля кивнула. Він стиснув її руку, і вони попрямували до стола з напоями. «Молодець, що залишилася», – пролунало збоку. Лада тримала свій келих і уважно дивилася на подругу. «Я не залишилася. Я зранку їду». «Ти їдеш?» – здивувався Данило. «Чому?» «Бо їй так наречений наказав. Він бачив ваше фото в Фейсбуці», – Лада скривилася. «Пробач, що виклав те фото». Даня виглядав розгублено. «Наречений? Це в тебе обручка на пальці?» Здається, він вперше її помітив, і це відкриття було не з приємних. «А чого ти дивуєшся?» – захищалася дівчина. «Я ніколи не приховувала, що в мене є хлопець. От тільки ти не сказала, що збираєшся за нього заміж». Його погляд став холодним та відстороненим. «А хіба це щось міняє?» – прошепотіла Соломія і одним ковтком допила шампанське. Лада лиш мугикнула. «Ну, ви двоє розбирайтеся тут самі, а у мене ще є справи». І швидко зникла у темряві. Данило з Соломією залишилися удвох.
Дівчина потягнулася за другим келихом. «Ображаєшся на мене?» «Хіба я дівчинка, щоб ображатися?» – нахмурився чоловік. «Та за нареченого могла й сказати. Між тобою та мною нічого такого не було. Ми лише один раз погуляли разом». «Он воно як. Мої батьки на першому побаченні вирішили одружитися і прожили разом 30 років», – буркнув Данило. «Для кохання іноді й одного погляду достатньо». «Ти справді завтра поїдеш?» «Я мушу». «Ні, не мусиш», – не погодився чоловік. «Ти можеш і навіть маєш робити те, що хочеш, і що вважаєш за потрібне. І як ти собі це уявляєш?» Соломія вже допивала другий келих з шампанським. «Я кину хлопця, з яким ми разом 10 років, через 2 дні, проведені з тобою? А якщо це ілюзія, просто інстинкт, який зникне завтра, і я втрачу людину, з якою я роками будувала стосунки? Дай мені тиждень». Данило благально подивився їй в очі. «Проведімо тиждень разом. І якщо через 7 днів ти вирішиш, що це того не варто, то полетиш назад до свого хлопця. Якщо ж ти зрозумієш, що те, що відбувається між нами, заслуговує на шанс, то що? То кинеш свого хлопця і залишишся тут, зі мною». «Це божевілля». Соля притулила долоню до спітнілого лоба. «Життя – це і є божевілля. Давай. Ти нічого не втратиш. Прожити нещасне життя зі своїм хлопцем, який не дозволяє тобі малювати і йти за своєю мрією, ти завжди встигнеш». Соля вагалася. Вона знала, що вдома на неї чекає розлючений Тимофій і стабільна робота в меблевій компанії. На пальці пекла шкіру обручка. Скоріше за все, після одруження вона відразу народить дитину, буде займатися нею і готувати борщі Тімі. Малювати більше не зможе. Від останньої думки горло стиснулося. Вона озирнулася навколо. Тут панувала інша, альтернативна реальність. Чуттєвий хлопець, Париж, можливість малювати. Але все якось непевно, наче міраж. Однак який солодкий. Їй до божевілля захотілося спробувати. Тільки без сексу. Я не хочу зраджувати у стосунках. Без проблем. Але тоді і без обручки. Я не хочу зустрічатися з дівчиною, у якої є наречений». Соля посміхнулася. Вона стягнула обручку з пальця і заховала її в сумочку. Демонстративно показала руку чоловікові. «Пропоную випити за найкращий тиждень у нашому житті», – урочисто проговорив Даня і підніс свій келих вверх. В цей момент десятки феєрверків вибухнули на небі всіма кольорами веселки. Біля сусіднього столу стояла Марія. Вона тримала келих з шампанським і уважно спостерігала за парою. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 7. Соля відкрила очі. Кілька секунд вона просто лежала і розглядала стелю. Потім піднесла руку вгору, намагаючись усвідомити, що обручки на пальці більше немає. «Як я могла погодитися на цю авантюру?» – дивувалася дівчина. Вона потягнулася до телефону і зойкнула. 5 хвилин на 11. «Даня!» Соломія зіскочила з ліжка, натягнула халат і підбігла до вхідних дверей. Дівчина відчинила їх і заклякла. На порозі стояв Данило з пишним букетом червоних півоній. Свіженький і сяючий, неначе вони не танцювали всю ніч під зірками і не пили шампанське до 3 годин ранку. «Привіт! Вибач, я проспала нашу зустріч!» Вона винувато поглянула на нього. «На щастя, ми живемо в одному будинку, тож я знаю, де тебе шукати». Він простягнув квіти Солі. «Можна зайти?» Дівчина розгублено озирнулася.
«Вибач, тут не прибрано», однак відчинила двері ширше, пропускаючи його всередину. Данило байдуже махнув рукою і пройшов до вікна. Соля поспішила за ним. «Я маю ще прийняти душ і перевдягтися», – тремтячим голосом промовила дівчина, коли він до неї наблизився. «Тож не знаю, чи є сенс тобі тут чекати, чи, може, краще на дворі. Боїшся мене?» «Я? Чого мені боятися?» Відстань між ними зменшилася до кількох сантиметрів, що напружувало Соломію. Чоловік не відводив погляду від її очей. Потім обійняв, притиснув до себе і зарився носом у волосся. «Ти пахнеш шоколадом». Данило провів рукою по її щоці. Пальцем заклав пасмо волосся за її вухо. Соломія сіпнулася. Проте чоловік втримав її в обіймах. По спині Солі пробіг рій мурах. Спочатку стало холодно, а потім раптом жарко. Коліна підгиналися, хотілося втекти і водночас продовжувати його слухати. А він провів рукою по її спині і почав опускатися нижче. «Ми ж домовлялися!» – вигукнула дівчина і вискочила з обіймів. «Не знаю, з ким ти там домовлялася», – засміявся чоловік. «Я просто втрачаю голову поруч з тобою». Щоки Соломії спалахнули. Вона насупилася і показала рукою на двері. «Буде краще, якщо ти почекаєш мене за столиком під парасолькою». «Як скажеш», – зітхнув Даня. «Не знаю, кому від того краще, але твоє слово – закон». Він підняв долоні вгору, ніби промовляючи «здаюсь, твоя взяла», і попрямував на двір. Соля закрила двері і притиснулася до них спиною. «А це не такий легкий тиждень буде, як я думала». Вона побігла у ванну кімнату. На екрані її телефону висвітилося повідомлення від Тимофія. «Прилітаю до Парижу завтра. Зміг взяти відпустку. Це чудова можливість нам провести час разом». «Куди ти мене везеш?» – допитувалася Соля у Дані через годину після його візиту до кімнати. Вона висунула руку у відкрите вікно, насолоджуючись прохолодним вітерцем і яскравим сонцем. «Побачиш, ти маєш впізнати це місце. Туди мріють потрапити всі». На її подив Данило не поїхав до Парижу. «Ти знаєш, що це як мінімум підозріло?» – прошепотіла дівчина, уважно дивлячись на Данила. «Так роблять серійні маньяки та вбивці, викрадають дівчат і вивозять їх за місто, а потім їх роками шукає поліція, поки не знаходять рештки десь у канаві». «Ти передивилася поліцейських серіалів», – усміхнувся чоловік. «На тебе справить приємне враження те, що ти побачиш. Я впевнений». «Діснейленд?» – ошелешено прошепотіла дівчина, поки Данило паркувався. «Ти привіз мене в Діснейленд? Тобі подобається?» «Питаєш? Та це ж мрія мого дитинства». Вона вискочила з машини, щасливо озираючись. На всілякий випадок протерла очі, щоб впевнитися, що це не сон. Біля каси стояло чоловік 70, не менше. Соня похнюпилася. Витрачати години на стояння в черзі не хотілося. Даня вийняв 2 квитки з внутрішньої кишені куртки і підморгнув їй. «Замовив онлайн. Знав, що ти не захочеш чекати». «Повірити не можу. Діснейленд», – знов захоплено прошепотіла дівчина, і вони пройшли до парку розваг. На її подив, дорослих там було не менше, ніж дітей. То тут, то там вона чула українську мову, що здивувало її ще більше. «Хочеш відчути справжній адреналін?» Даня змовницьки на неї поглянув, обійняв за плечі і повів центральною вулицею парка. «Це ти про американські гірки? Ні? Є дещо цікавіше. Старий покинутий готель». Вони підійшли до будівлі, яка й справді виглядала покинутою та занедбаною. Облізлі стіни, в деяких вікнах не було скла, із них стирчали фіранки. Дерев'яні, місцями пошкоджені ставні, чи то від вітру, чи від витівок привидів, час від часу відкривалися і закривалися, голосно стукаючи.
Це старий готель, побудований в 1950 році, пролунав голос збоку. Соля з Данею повернулися і побачили гіда, одягнутого у форму швейцара. Він виструнчився перед невеликою групою людей, рукою показуючи на будівлю. Колись він мав популярність. Номери були замовлені на місяць вперед. Тут зупинялися шановані люди – політики, співаки, вчені, та однієї ночі всі постояльці в готелі зникли. Він понизив голос майже до шепоту. Всі до одного. Поліція довго розслідувала цю справу, та ніяких зачіпок вони не знайшли. Прошу всередину. Чоловік розгладив поле червоної уніформи, поправив головний убір і завів групу до будинку. Соля з Данею поспішили за ними. Вони зайшли до зали, яка мала бути рецепцією. Невеличка стійка й стіл пустували. Подивіться на ці стіни, меблі, палери. Все залишилося таким, як в ту ніч. Соля озирнулася. Атмосфера дійсно була моторошною. Старі вицвілі шпалери, важкі червоні штори, старий телевізор висів на стіні і весь час шипів, уривками показуючи новини. Бордового кольору диван з потертою поверхнею стояв у кутку. Цей телефон іноді дзвонить. Швейцар показав пальцем на старий апарат, на якому треба було крутити цифри. Але коли ми беремо слухавку, ніхто не відповідає. І це доводить до сказу наших співробітників. Люди постійно звільняються, а ті, що приходять замість них, також скоро йдуть від нас. Він обвів кімнату рукою. З тієї самої ночі тут ніхто нічого не чіпав. Кажуть, що у готелі водяться привиди, які час від часу відчиняють і зачиняють вікна, двері та проганяють сторонніх. Відвідувачі парку насторожено мовчали. І хоч всі розуміли, що це лише атракціон, виникало відчуття, що з цим будинком і правда щось було не так. Соля вхопила Даню за руку на всякий випадок. А зараз ви маєте пройти до ліфта і зайняти свої місця, промовив гід. Він відвезе вас на 9-й поверх, де ви детальніше роздивитеся оздоблення кімнат, яке було в 50-х. Люди підозріливо поглянули на нього, потім одне на одного і нехотя попрямували далі. Коли дверцята відчинилися, погляду Солі відкрився найдивніший ліфт з усіх, які вона коли-небудь бачила. Він був розміром з невеличку кімнату. Всередині стояли крісла в 3 ряди, схожі на ті, що бувають на стадіоні. «Раджу взятися руками за сидіння», – прошепотів Даня їй на вухо, коли вони сіли. Вона слухняно виконала його пораду, стикнувшись з глузливим поглядом бородатого чоловіка, який всівся попереду. Наступної миті ліфт з величезною швидкістю помчав наверх. Люди почали верещати. Голосніше за всіх кричав той самий бородатий чоловік. Соля мовчала. Вся її увага була зосереджена на тому, щоб триматися за край сидіння. Ліфт зупинився. Пасажири затамували подих, двері відчинилися. Їхньому погляду відкрився прохід з покритою килимом підлогою і світлом у кінці коридору, що блимало. На тумбочці біля дверей стояв букет засохлих квітів. Світло в ліфті також замиготіло. Люди стривожено поглядали один на одного. Раптом двері з гуркотом закрилися, і ліфт почав падати з величезною швидкістю. Пасажири піднялися в повітря на кілька сантиметрів над своїми кріслами і перелякано заверещали. «Даня!» – закричала Соля. Однією рукою вона вхопилася за сидіння, а іншою увіп'ялася в плече чоловіка. Тим часом ліфт різко зупинився. «Перший поверх?» – полегшено видихнула Соля. Данило з посмішкою похитав головою. Цього разу двері навіть не відчинилися. Ліфт знову помчав наверх, а потім знову вниз. Люди зітхали, охали і кричали. Це безумство повторилося ще кілька разів, поки відвідувачам дозволили покинути атракціон. «Чому ти не попередив?» – запитала Соля, коли вийшла з готелю. Її коліна підгиналися, ноги трусилися.
Проте відчувала вона не страх, а щось інше. Адреналін? Хотілося сміятися і плакати одночасно. Не сподобалось? Навпаки. Очі дівчини блищали. Куди далі? Морозиво будеш? Полуничне. Соля кивнула. Саме морозива і особливо полуничного їй зараз хотілося. Замить чоловік повернувся з 2 ріжками. «А знаєш що?» – запитав Данило, обнімаючи Солю за плечі. «Що?» – дівчина підняла до нього обличчя. «Ти мені ще більше подобаєшся, ніж учора. Набагато сильніше. Значно сильніше? Вдвічі сильніше». Він нахилився і доторкнувся губами до її губ. Ніжно, без натиску. І відразу відсторонився, цмокнув її в ніс і повів далі. «Ну от уяви, якщо залишишся тут. Будемо кожні вихідні з тобою приїздити в Діснейленд». «Ми говорили лише про тиждень», – заперечила Соля. «Побачимо. Побудемо піратами», – підморгнув їй Данило. За хвилину вони підійшли до дерев'яного корабля, на якому бігали й верещали діти. «Давай просто подивимось. Хай собі бігають», – запропонувала Соля. «Колись своїх сюди приведемо». «Перестань», – дівчина почервоніла. Вони відвідали ще лабіринт з країни чудес Аліси, кілька локацій з відомих дитячих мультиків, місця з Пітером Пеном, Білосніжкою і 7 гномами, замок зі сплячої красуні, чаювання в країні чудес з божевільним капелюшником і навіть покаталися на американських гірках. «Пропоную повернутися сюди завтра, а зараз поїхати десь повечеряти», – сказав Данило, коли на дворі вже почало сіріти. Соля з радістю погодилася, бо її шлунок вже почав бунтувати і вимагати з'їсти хоч щось. Вони підійшли до машини, і Соля озирнулася. Сонце сідало за обрій, розфарбовуючи його у всі відтінки рожевого. Від того здавалося, що парк був також розмальований в рожево-фіолетовий колір, місцями темно-синій. Дівчина глибоко вдихнула запах мрії, того іншого життя, яке раніше їй тільки снилося. Запах казки. Звідусіль долинав сміх дорослих і дітей. Дорослих було навіть більше. Та хто такі ці дорослі? Ті ж діти, які в дитинстві не мали іграшок, яких хотіли, солодощів, крадькома витріщалися у телевізор, коли йшли мультики від студії Дісней. І от тепер вони тут, вдовольняють свою внутрішню дитину. «Студія Дісней», – прошепотіла дівчина замріяно. Вона сіла в машину і повернулась до вікна. Подумала, що коли поїде звідси через тиждень, то буде часто згадувати саме це місце. Чи міг Даня спеціально привезти її до парку, знаючи про мрію дівчини працювати на студію Волта Діснея? Вона підозріливо поглянула на Данила. Той невимушено вів авто і посміхався їй. Соля з сумом дивилася у бокове дзеркало, як віддаляється Діснейленд і легендарний замок. «Ти чого?» – занепокоєно запитав чоловік. «Якщо хочеш, будемо сюди кожного дня приїздити, якщо тобі так тут подобається». За годину вони вийшли з машини біля старовинної будівлі. «Лепрокоп», – прочитала Соля. «Що це за місце?» «О», – промовив Даня, – «я тобі розповім. І коли ти дізнаєшся, то більше ніколи не захочеш покидати Париж». Він хитро примружився. «Але спочатку зайдімо і щось замовимо, бо я просто вмираю з голоду». Він відкрив двері, пропускаючи Солю всередину. «Це що?» – показала вона пальцем на вітрину. «А це, моя люба, капелюх Наполеона. Колись, коли він був ще невідомим бідним солдатом, то розплатився цим капелюхом за вечерю, сказавши, що колись він буде коштувати дорожче, ніж усе кафе. «Справді?» – сплеснула в долоні Соломія. «Тут, мабуть, столик треба за місяць замовляти». «Ти права.
але не для того, хто робить фото для їхнього сайту і меню. Біля входу їх зустрів офіціант. Він кивнув Данилу і провів пару на другий поверх. Піднімаючись сходами, дівчина заворожено роздивлялася строкатий килим під ногами, стіни пофарбовані в червоний колір та старовинні картини. На другому поверсі стояли столики з білими скатертями та червоними диванчиками, заповненими людьми. Скляні люстри сяяли, освітлюючи приміщення м'яким теплим світлом. Вони пройшли до столика біля вікна. Це найстаріше кафе в Парижі, відкрите у 1684 році, промовив Данило, підсовуючи меню солі. «Вибирай, що хочеш», – додав, коли помітив перелякане обличчя дівчини. «Я не голодна», – випалила вона, побачивши ціни. Та шлунок забурчав так сильно, що спростував її слова. «І тут все одно французькою, я нічого не розумію». «Тоді дозволь зробити вибір за тебе. Довіришся моєму смаку?» Дівчина кивнула. Коли офіціант відійшов від їхнього столика, Даня пояснив. «Я замовив нам фірмовий цибульний суп, тости з авокадо і перепелиними яйцями, а на солодке Наполеон, крем-брюле і каву. Чи, може, ти хочеш випити вина?» «Ні». Соля підняла руку. «Поруч з тобою я цей тиждень не питиму». «Мудре рішення», – Данило розсміявся. Нарешті принесли замовлення. Соля накинулася на їжу і вже через кілька хвилин перейшла до солодкого. Вона закочувала очі від задоволення і зітхала. «О Боже!» – нарешті змогла сказати. «Нічого смачнішого в житті не куштувала. Як вони це роблять? Воно на смак, як солодка хмаринка». Даня з посмішкою спостерігав, як Соля уплітала десерт. «Лише заради цього слід було привезти тебе в це місце». Коли вони виходили, офіціант підморгнув Данилу. Сита й задоволена Соля сиділа на передньому сидінні авто, розглядаючи нічний Париж. Вони виїхали за місто. Це був один з найщасливіших днів в її житті. Париж, Діснейленд, кафе «Прокоп». Вона спробувала згадати, коли ходила кудись з Тимофієм. Здається, кілька місяців тому вони все ж відвідали кафе у центрі міста. Проте це не була заслуга Тимофія. Їхня знайома святкувала день народження. Зазвичай вони проводили вечори вдома. Вдень вона малювала, а ввечері готувала і вислуховувала докори. Її життя ніколи не було таким яскравим і багатим на пригоди, як зараз. Авто зупинилося перед входом до маєтку. Галявина була заставлена стільцями. «Що це?» – здивувалася дівчина. «Завтра відбудеться репетиція весілля. Ніколи не розумів, навіщо це. Але тут так заведено. Підеш разом зі мною?» Вона завагалася, але кивнула. «Тоді побачимося завтра?» Дівчина взялася за ручку, щоб вийти з машини. «Почекай, Соля, ти подобаєшся мені». Він схилився до неї, ніжно торкнувся рукою її обличчя і поцілував. «Побачимося завтра», – відсторонилася Соля. Не чекаючи на Данила, вона поспішила до будинку, зайшла до своєї кімнати і врешті змогла видихнути. Після душу Соломія закуталася в халат і залізла у м'яку постіль. Щаслива й виснажена, вона за хвилину заснула. На її телефон прийшло повідомлення. «Завтра вранці прилітаю. Пиши адресу». Розділ 8. Соля прокинулася від вібрування телефону над вухом. «Ну нарешті!» – пролунав у слухавці роздратований голос Тимофія. «Солю, ну ти як завжди. Ти де?» «Як де?» – здивувалася дівчина. «В Парижі». «Де саме в Парижі? Кажи адресу. Я на таксі зараз приїду. Ти що, моє повідомлення не читала?» «Повідомлення?» Соля розгублено почесала вухо. «От тому я й не хотів тебе відпускати. Ти абсолютно незібрана, забудькувата та нетямуща», – сказав він тоном суворого вчителя. «Іди спитай адресу у своєї подружки і напиши мені, я буду чекати».
Соля поклала слухавку. Її руки тремтіли. Спочатку їй стало холодно, потім жарко, щоки палали, серце калаталося від тривоги. Що буде, коли він побачить Данила? Але ж вона нічого поганого не зробила, так? Дівчина встала з дивану і слухняно попрямувала до кімнати подруги, щоб дізнатися адресу маєтку. «Що?» – здивувалася Лада. «Якого хріна, Солю? Я його сюди не запрошувала. Ладочко, ну я ж не можу йому відмовити», – винувато поглянула на неї Соломія. «Він вже приїхав. Не залишати ж його в аеропорту». «А я б залишила», – знизала плечима Лада. «Він цього заслуговує. Дай телефон, я сама йому напишу». Вона підняла очі на Солю. «А як же Даня?» «А що, Даня? Між нами нічого не було. Поцілунок у машині – це, по-твоєму, нічого? Я бачила вас вчора у вікно». Соля почервоніла і втупилася в підлогу. «Пиши адресу». Вона й сама сумнівалася, чи варто говорити адресу Тимофію. Але хіба вона могла не сказати? Офіційно він поки що був її хлопцем. З важким серцем Соломія пішла збиратися, щоб зустріти Тимофія. «Вже їду». Прийшло повідомлення на телефон. «Зараз. Він приїде зараз». Соля міряла кроками кімнату, намагаючись заспокоїтися. Її роздирали відчуття радості від того, що вона побачить Тіму, і водночас тривога. Що буде, як Тіма з Данею зустрінуться? О Боже! Неодмінно станеться щось погане. Ну навіщо він приїхав? Коли у двері постукали, Соля підстрибнула на місці від несподіванки. Ні, це не може бути Тимофій. Ще зарано. Вона відкрила двері і застогнала від відчаю. На порозі стояв Даня з букетом півоній. «Я помітив, що ти любиш ці квіти. Хотів зробити тобі приємно. Даня, мій хлопець приїхав. За півгодини буде тут. Наша з тобою домовленість скасовується». «В якому сенсі скасовується?» Данило ошелешено поглянув на Соломію. Дівчина спробувала закрити двері, та чоловік встигнув просунути ногу в прохід. «Я не піду, поки ти мені все не поясниш». «Тут нічого пояснювати. Тіма взяв відпустку, щоб приїхати до мене в Париж і провести час разом. Він буде тут до весілля Марії. Тож наш з тобою тиждень скасовується». Вона відвернулася. «Перший раз бачу, щоб так радісно зустрічали коханого хлопця», – глузливо сказав Данило. Він продовжував стояти у дверях і похмуро дивився на дівчину. «Тобі самій не дивна власна реакція? Що ти знаєш про стосунки? В тебе самого вони коли-небудь продовжувалися довше місяця?» Соля повернулася. Проте Данила там вже не було, лиш букет півоній лежав в коридорі на підлозі. Очі Солі підозріло заблищали. «Не плач, не плач», – вмовляла вона себе, піднімаючи квіти. «Все на краще. Я виходжу заміж за чоловіка, освідчення від якого чекала 10 років. А тут лиш кілька днів знайомства». Вона стояла біля вікна і чекала. Хвилини тягнулися повільно. Соломія поглядала на годинник і кусала губи. Нарешті дівчина побачила машину таксі, яка заїжджала у двір. Соля вийшла з маєтку, якраз коли Тимофій виходив з машини. Він розплатився з таксистом і лише після цього звернув увагу на дівчину. «Ну, привіт, зайчик. А непогано ти влаштувалася», – він озирнувся. «Недарма не хотіла повертатися». Він обняв дівчину, міцно притиснув до себе. «Щось з тобою не так», – підозріливо промовив, оглядаючи Солю з ніг до голови. «Ти ніби змінилася. А де обручка?» Чоловік насупився. Я боялася її загубити», – пролопотіла Соля перелякано. «Тому зняла». «А, це правильно. Вона не дешева. Ну що ж, веди до кімнати. Треба речі закинути». Соля слухняно попрямувала до будинку. На мить їй здалося, що фіранки у кімнаті Дані ворухнулися, та вона не була впевнена. «Солю,
Я б не відмовився від якоїсь їжі. Є в цьому будинку кухня?» Тимофій розлігся на ліжку у кімнаті Солі. «Будь добра, зайчику, принеси щось. Ну або зроби хоч яєчню. Ти її готуєш добре. З дороги голодний дуже». Соломія здивовано почесала вушко. Правду сказати, за 4 дні вона ні разу на кухні так і не побувала. Весь час вони з Данею їздили обідати та вечеряти до Парижу. Дівчина згадала кафе «Прокоп» зі смачнючим Наполеоном і посміхнулася. «Солю, я їсти хочу», – роздратовано повторив Тимофій. «Чого посміхаєшся?» «Ні, не зважай. Зараз щось принесу». Вона вийшла з кімнати, видихнула, спустилася сходами вниз. Так, кухня має бути десь зліва. За вітальнею і справді розташовувалася кухня. Соля заглянула до холодильника, розмірковуючи, що можна взяти для Тіми. «Крадеш продукти в домі?» – пролунав голос позаду. Дівчина підскочила на місці, різко розвернулася. Біля входу стояв Данило. «А тобі шматок сира з хлібом шкода? Якщо це тому мужику, що зараз стерчить у тебе в кімнаті, то шкода. Поклади на місце. Хай йде сам собі купує їжу». «Це не твій холодильник», – огризнулася дівчина. «Та й будинок це також не твій». Ігноруючи похмурий погляд Данила, вона набрала у тарілку сира, кілька шматків хліба, огірок і помідор. «Я пройду?» Чоловік відійшов в сторону, продовжуючи невдоволено поглядати на неї. «Навіть яєчню не зробила», – зітхнув Тимофій, доїдаючи бутерброд з сиром і огірком. «Після весілля це має змінитися. Тобі треба серйозно попрацювати над навичками куховарства. Одне діло я терплю, а як діти підуть? Ти їх також бутербродами з сиром годуватимеш?» Він поставив пусту тарілку на столик і поклав руки під голову. «Все-таки я за тобою скучив. Поки ти не поїхала, навіть не думав, що мені аж так тебе не вистачатиме. Іди сюди». Соля на мить завагалася, потім лягла поруч. Тіма обняв її й пригорнув до себе. «Це я вперше виїхав за кордон. Раніше навіть не хотілося. А за тобою, бач, поїхав. Значить, і правда ти для мене багато значиш». Він сказав це, ніби сам здивувався. «Посплю трішки». Втомився з дороги. Тимофій поклав голову на плече Солі і закрив очі. Дівчина задумалася. А чи поїхала б вона зараз в іншу країну заради Тіми? А заради Дані? Розділ 9. Соля відкрила очі. Було темно. Вона обережно потягнулася до смартфона, щоб не розбудити Тимофія. На годиннику показувало 10:50 вечора. Спати не хотілося. Вона встала з ліжка, тихо вийшла з кімнати. В коридорі лампа не горіла. Мабуть, вже всі сплять. Увімкнула ліхтарик на телефоні. «І куди це ти зібралася?» – раптом пролунало збоку. Соля перелякано підскочила на місці, присвітила ліхтариком вбік. Біля сходів стояв Даня, одягнений в кенгурушку й спортивні штани. На підлозі біля нього лежала сумка, набита речами. «Просто прогулююся. А ти що, переслідуєш мене?» «Дуже треба», – пирхнув чоловік. «Пішли, щось покажу». Данило схопив її за руку і поволік за собою. «Куди ти мене тягнеш? Відпусти негайно». «Ти маєш це побачити», – вперто промовив. Він приклав палець до губ. «Не галасуй, ще розбудиш когось». «Ти з глузду з'їхав? В мене в кімнаті спить мій хлопець. Що буде, як він прокинеться? Не думав про це? Скажеш, що вийшла в туалет. Будинок величезний. Солю, повір, ти захочеш це побачити». Дівчина перестала опиратися. Вони вийшли з будинку, як два крадії, безшумно рухаючись у темряві. Данило на мить зупинився. Дістав з сумки шкіряну куртку і простягнув Солі. «Мені не холодно». «Там буде холодно». Він підійшов до дівчини і накинув куртку їй на плечі. «Вдягнися. Зараз же».
Замить вони сіли в авто Данила і виїхали з двору. «Повірити не можу, що погодилася на це», – прошепотіла Соломія. Вона виглянула у вікно і завмерла, поглянувши вгору. «Ніколи не бачила такого прекрасного зіркового неба. Є легенда», – промовив Даня, не відводячи погляду від дороги, «що ми звідти», – він показав пальцем вгору, «з Оріона чи Плеяд. І того нас так туди тягне. Не помічала? Люди завжди дивляться в небо. Коли моляться, коли бояться, коли мріють, особливо коли мріють. Так ніби ми залишили там щось особливе, ніби там наш дім. А ти романтик. Ще й який. І ти теж, хіба ні? То куди ми їдемо?» Соломія проігнорувала його запитання. «Підглядати за вічністю, Соля. Дивитися на Всесвіт». Зрозуміло. Страх і тривога кудись поділися. Здавалося, що вона зараз робить найправильнішу річ у світі. За кілька хвилин вони зупинилися посеред поля. Приїхали. Даня вийшов з машини, дістав сумку з заднього сидіння, витягнув з неї телескоп і почав встановлювати недалеко від авто. «Ми приїхали на зірки дивитися?» – здивувалася Соля. «Не тільки дивитися, а й фотографувати. Солю, дівчинко, витягни, будь ласка, ковдру з багажника і принеси її сюди. Хочеш подивитися?» «Так, будь ласка». Соля кинула ковдру на траву і підійшла ближче. Він притягнув її до себе і став позаду. «Дивись уважно. Можливо, десь там наш дім. З чого ти взяв, що у нас з тобою спільний дім?» – пирхнула дівчина. «Як гарно! Які яскраві, глибокі кольори. Спокій, краса. Хочеш їх намалювати?» «Я не взяла олівці. Я сфотографую зірки для тебе. Ти зможеш намалювати їх пізніше». «Дякую», – промовила дівчина вголос. Про себе ж подумала, що не наважиться малювати навіть у себе в кімнаті, бо ж Тимофій буде дорікати та критикувати її. «Потанцюємо? В нас немає музики». Данило посміхнувся. «А телефон мені навіщо?» «Це Тім Галахер. Lost Without You». Він обійняв Солю за талію. «Ти не можеш мені відмовити. Якщо ти виходиш заміж за іншого, маєш хоча б потанцювати зі мною, залишити спогади». Соля притиснулася до Данила. «Я не хочу бути спогадом. Я хочу просто бути». Їй було тепло і затишно поруч з ним. Ніяких тривог, проблем і виборів, які руйнують її життя. Вона просто є і просто зараз. І нічого більше не має значення. «Каву будеш?» Чоловік відпустив її з обіймів і дістав термос з сумки. Соля кивнула. «І часто ти приїздиш сюди на зірки дивитися?» «Доволі часто. Після розлучення почав, щоб спустити пар. А зараз просто подобається споглядати цю красу. Мені це завжди нагадує про швидкоплинність людського життя порівняно з Всесвітом і всім, що в ньому є. Ти не розповідав, що був одружений. Ти не питала». Чоловік насупився, простягнув чашку з кавою. «Чому ти з Тимофієм? А чому люди бувають разом? У нас стосунки. Він зробив мені пропозицію, в нас є плани на майбутнє». Щось довго він дозрівав для планів. Кожному потрібен свій час. Зате тепер ми будемо все життя разом. Він до мене звик і вже не зможе без мене. «Звичка не дорівнює коханню», – зауважив Данило. «І якщо у чоловіка справді є плани на дівчину, зазвичай він не чекає 10 років. Пробач. Ти просто злишся, що в мене є хлопець». «Звичайно, що злюсь. Але крім цього я переживаю за тебе. Солю, ти не будеш з ним щаслива». «Це не тобі вирішувати. Нам вже час повертатися». Дівчина демонстративно підійшла до авто. «Як скажеш». Данило кивнув. Він зібрав телескоп і всі інші речі назад до сумки. Закинув її на заднє сидіння. Соля вже сиділа у машині, відвернувшись до вікна. Дорогу до маєтку вони мовчали. «Послухай, це ти послухай»,
гнівно сказала Соля, коли чоловік припаркував авто. Те, що ми з тобою раз поцілувалися, не дає тобі права паскудити мої стосунки. Я не намагався. Намагався. Ти хочеш сказати, що Тимофій не поважає, не любить і не цінує мене, але це не так. Я бачу. Не іронізуй. І взагалі не лізь в мої стосунки. Між нами нічого немає. Зрозумів? Вона вийшла з машини і швидко попрямувала до входу. Данило також вийшов з авто. Цієї миті двері відчинилися, і на порозі з'явився заспаний Тимофій. Він здивовано поглянув на Солю, потім на Даню і насупився. «А що тут відбувається? Ти де була?» «Я просто гуляла. Вночі?» Обличчя Тимофія напружилося, очі звузилися. «Хто цей чоловік? Це ти через нього не хотіла повертатися з Парижа?» Він схопив Солю за руку вище ліктя. «Пішли поговоримо. Не чіпай її. А то що? Ти взагалі не лізь. Це моя дівчина, майбутня дружина. Хоча це вже під питанням». Соля почервоніла від сорому і приниження. Вона спробувала вирвати руку, проте Тимофій міцно тримав її. Несподівано Данило опинився поруч і вдарив в обличчя Тимофія. Той впав на землю. Потім швидко піднявся на ноги і кинувся на Данила. Соля заверещала. В будинку увімкнули світло. В одному з вікон з'явилася занепокоєна постать Марії. «Що тут відбувається? Данило, що то за чоловік? Вибачте, це мій хлопець», – прошепотіла Соля. «Вибачте, це мій колишній хлопець». На мить бійка припинилася. Обидва чоловіки ошелешено поглянули на Соломію. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 10. «Що ти сказала?» – прохрипів Тимофій. «Ах ти ж курво, сама зрадила й тепер кидаєш?» «Я не зраджувала тебе. Тебе півночі не було, а потім ти вилізла з машини іншого мужика, і я маю повірити, що ти нічого там не робила? Ти, невдячне стерво, яке сиділо на моїй шиї 4 роки. Їй же, бач, малювати треба. Захотілося парижського життя? Гламуру? Подивлюся на тебе, коли ти йому набриднеш. Тут таких, як ти, обірванок з довгими ногами та великими мріями про красиве життя, знаєш скільки?» Він злобно сплюнув і попрямував до будинку. «Не хвилюйся, зранку поїду, тільки речі зберу». Данило кинувся за ним, однак Соля його стримала. Вона обхопила чоловіка руками за талію. «Хай іде, будь ласка». За мить на вулицю вискочили перелякані Марія й Лада. «Я знала, що той придурок щось утне», – вибухнула Лада. «Я ж казала, що йому не можна давати цю адресу». Марія з-під лоба поглянула на Соломію і схопила її за руку. «Ти ідеш зі мною». «Маш, вона невинна, не дорікай Солі». Жінка мовчки потягнула дівчину за собою до літнього будиночка. «Видно, я не все тобі розповіла минулого разу», – промовила, коли нарешті вони опинилися всередині. «І, судячи з настрою Дані, ти тут надовго. Тож, чим раніше я тобі все розповім, тим краще». «Що розповісиш?» Соля перелякано округлила очі і присіла на диван. «Те, що я не гламурна дамочка, яка все життя бігала по коханцях, і от нарешті в 45 знайшла собі чоловіка». Вона запахнула сильніше халат і потягнулася до шафки. Замить дістала пляшку червоного вина. «Перед тобою вдова і домогосподарка, яка понад 15 років провела от з таким тираном, як цей твій Тимофій». Соля недовірливо поглянула на неї. Жінка перед нею була останньою, кого б вона назвала нещасною домогосподаркою. Чого варті лише її відкриті сукні, стрункі ноги і любов до широкополих капелюхів. «Не дивись так на мене». Вона налила вина у 2 келихи. «Я колись була така ж дурепа, як ти,
Закохалася по вуха в одного хлопця. Спочатку були компліменти, квіти, а потім поступово «ти б скинула 5 кіло, бо друге підборіддя вже з'явилося. Не вдягай такі тісні сукні, ти ж не проститутка». Спочатку просто казав, що борщ несмачний, а потім навіть не добирав слів. «Твій борщ схожий на помиї». Мене подруги питали, як я це допустила, а я просто не помітила. Не з помиїв почалося наше знайомство, як і спільне життя. Потроху грубість і неповага заповнили весь простір навколо. А я все пам'ятала мого Ромчика, якого зустріла у 20. Марія кількома ковтками осушила келих. Я навіть не розуміла, наскільки була нещасною. Позбавилася майже всіх подруг, бо вони погано говорили про Рому. Жінка долила собі ще вина і простягнула келих Соломії. «Бери, пий та уважно слухай, бо вчитися треба на чужих помилках, а не на своїх. Одного прекрасного дня, і не осуджуй мене за це слово «прекрасного», коли мені було 40 років, мій чоловік помер. Раптово, швидко і неочікувано. Саме тоді, коли я пішла купувати на базарі овочі, щоб зварити йому супчик. Він напередодні випив гарно з друзями і валявся у ліжку з похмілля. Коли я повернулася, він вже був мертвим. Його серце не витримало постійних гулянок. Соля принишкла на дивані, з цікавістю очікуючи продовження історії. Жінка тим часом налила собі 3-й келих. Я зазвичай не п'ю, але спогади такі, що без винця тут не впоратися. Так от, я спочатку плакала, ридала, місяць з дому не виходила, їсти перестала, а потім помітила, що жити стало легше. Що мене перестали принижувати, і супчики нікому готувати не треба, і критику у свою сторону цілодобово слухати, що вільні гроші можна витратити на подорож чи на гарну сукню, а не на ремонт його авто чи алкоголь. І я взялася за себе і за рік стала лялечкою. Ще 3 роки просто відпочивала, їздила по світу, навчалася, завела багато корисних знайомств, читала книги. І лиш потім я зустріла мого Жанчика. І то довго не хотіла з ним серйозних відносин. Та він полонив мене своїм коханням. Жінка щасливо посміхнулася. Соля мовчала, попиваючи вино з келиха. «Я тобі це все розповіла ось до чого», – повернулася до розмови Марія. «Таких Тимофіїв у житті до хріна і трішки. Всі вони існують, доки ти дозволяєш їм паразитувати на твоїй шиї й свідомості. Там немає за ким страждати, а я й не страждаю. От і добре, бо якщо образиш мого брата, то тобі кінець». Жінка посміхнулася. Але погляд її залишився холодним. «Він вся рідня, яка в мене є. Добрий, романтичний хлопець. Якщо не дурна, то носитиме тебе на руках все життя. Але якщо будеш бігати від нього до Тимофія, то збирай речі і зникай просто зараз». «Я не збираюся бігати до Тимофія», – прошепотіла Соля. Раптом до неї дійшло, що вони не говорили ні про що серйозне з Данилом, і вона поняття не має, як буде жити, якщо залишиться тут, і чи його пропозиція залишитися досі має силу. Розділ 11. Кілька годин, проведених у компанії Марії та пляшки вина, не минули безслідно. Соломія розслабилася, відкинулася на спинку дивану. Дівчина зрозуміла, що обожнює цю жінку, Даню і сам маєток, і хоче провести тут усе своє життя. Вона міцно обійняла свою нову подругу і поринула у солодкий сон. Аж поки не відчула, що хтось штурхає її у плече. «Дві алкоголічки», – почула вона глузливий голос Дані. «Пішли, відведу вас до будинку». «Ти як з сестрою розмовляєш?» – погрозила йому пальцем Марія. «Я старша за тебе на 15 років, а поводишся, наче молодша на 15», – зітхнув чоловік. Він обхопив 2 жінок під руки і повів у дім.
Назустріч йому вийшов Жан, тож Данило з радістю передав йому Марію і, піднявши Солю на руки, попрямував до своєї кімнати. «Куди ти мене несеш?» – прошепотіла дівчина. «Я спати з тобою не буду. Хочу у свою кімнату. Туди, де зараз той бабуїн, я тебе ні за що не пущу. А до п'яних дівчат я не чіпляюся. Не бійся», – сказав і поглянув на Солю. Проте та вже спала у нього на плечі і тихо посапувала. Данило зайшов до кімнати, поклав дівчину на ліжко. На мить задивився на її спокійне і беззахисне обличчя, прибрав з лоба волосся, вкрив ковдрою, дістав з шафи постільну білизну і постелив собі на підлозі, вимкнув світло. А вранці Соля прокинулася від того, що їй в обличчя світило сонце. Вона відкрила очі і потягнулася. Дівчина побачила, що біля вікна спав Даня, укрившись ковдрою. Соломія відчула легкі докори сумління, що йому довелося провести ніч на підлозі, адже у ліжку було повно місця, і він міг би лягти поруч. Потім вона згадала вчорашній вечір і почервоніла. Тихенько вийшла з кімнати. Вона мала поговорити з Тимофієм до того, як він поїде, і розставити всі крапки у їхній історії. «Хай там що», – подумала вона, – «а ми 10 років провели разом. Треба розійтися по-людськи». Вона постукала у двері своєї кімнати. Проте їй ніхто не відповів. Соломія зайшла. Тимофія не було. Було чутно, як вода лється з крана, тож чоловік приймав душ. Соля вирішила почекати на нього. Вона присіла на краєчок ліжка. Поруч лежала порожня валіза. Речі валялися навколо, немов після бурі. Окремо лежали малюнки зі свинкою Грінді. Кілька листків були розірвані навпіл. Дівчина насупилася. Вона стиснула кулаки, намагаючись заспокоїтися. «Йому просто боляче», – подумала вона. «Я намалюю нові». Раптом телефон, який лежав на тумбочці, завібрував. Соля повернула голову і автоматично потягнулася до нього. На екрані висвітилося «Сонечко». «В сенсі?» – здивувалася. Вона машинально відкрила повідомлення і охнула. «Я весь час думаю про тебе. Так добре мені ні з ким не було. Приїзди, повторимо». «Якого хріна ти читаєш мої повідомлення, Солю?» – вигукнув Тимофій. Вона не помітила, як чоловік вийшов з ванної кімнати. Він вирвав телефон з рук дівчини і загрозливо насунувся на неї. «І ти смієш мені це казати? Ти мене зрадив і влаштував тут скандал, наче був ідеальним хлопцем, а я знайшла собі іншого». «Бо таки знайшла». Очі Тимофія налилися кров'ю. «Я годував тебе 4 роки, збирався з тобою одружитися, а ти поїхала в Париж і стрибнула у ліжко до першого зустрічного». «Та що ти кажеш?» – Соломія перейшла на крик. «Щоб ти знав, між мною і Данею нічого не було, в той час, як ти комусь робив там дуже добре. А я хотіла, зрозумів і хочу. Коли ти поїдеш, в нас з Данею буде багато сексу». Тимофій побагровів. Він стиснув руки в кулаки. Дівчина мимоволі зіщулилася і закрила обличчя руками. Раптом вона почула якийсь шум навколо. Соломія обережно поглянула й охнула. Данило разом з Жаном тримали за руки Тимофія. «Відпустіть мене!» – гарчав він. «Я зараз морду розмалюю тій шльондрі, тільки пальцем її торкнися», – прошипів Данило. «Я тобі самому розмалюю. І не тільки її. Обручку поверни, сука, та подавися». Соломія зняла з пальця обручку і кинула в обличчя Тимофію. «Подаруй це наступній дурепі, яка буде терпіти тебе». Чоловік хотів кинутися в її сторону, однак глянув на Даню з Жаном і передумав. «Відпустіть, я сам піду». Чоловіки перестали його тримати, однак насторожено очікували, що він знову кинеться битися. Тимофій підібрав обручку з підлоги і поклав її у кишеню. Витягнув з шафи дорожню сумку, почав збирати речі. У кімнаті панувала відносна тиша.
Всі мовчки стояли і напружено чекали, що буде далі. Він же обсмикнув свого светра, зневажливо поглянув у бік Солі і, піднявши сумку, вийшов з кімнати. Дівчина полегшено видихнула. Вона присіла на ліжко і поглянула на Даню. «Що ти чув з нашої розмови?» «Майже нічого», – байдуже промовив Данило. «Я забіг в останню мить, коли він хотів тебе скривдити». Соля полегшено зітхнула, поглянула на Даню. Жана в кімнаті вже не було. Чоловік ввічливо зник, щоб не заважати їм розмовляти. «То наш тиждень в Парижі продовжується?» – посміхнувся Даня. «Мабуть, не лише тиждень». Соломія насторожено поглянула на чоловіка. «Ой, ні!» – Данило театрально схопився за голову. «Так багато сексу я можу не витримати. Ти ж казав, що нічого не чув». Щоки Соломії почервоніли, як стиглі помідори. Вона закрила обличчя руками. Тим часом Данило згріб її в обійми, цілуючи в маківку й сміючись. «Добре, що цей придурок поїхав. Скоро я також муситиму повертатись в Україну. Він, мабуть, викине всі мої речі на смітник». «Не муситимеш». Данило міцніше стиснув Солю в обіймах і знову поцілував у волосся. «А речі я тобі нові куплю. Ще краще, ніж були». Розділ 12. «У мене для тебе сюрприз», – промовив Даня. Він стояв у дверному отворі до кімнати Соломії і загадково посміхався. «Який сюрприз?» – обережно запитала дівчина. «На те він і сюрприз. Тож давай збирайся і поїдемо». «Але я обіцяла допомогти Ладі з запрошеннями», – заскиглила дівчина. «Вона ж розраховує на мене». «Ой», – зітхнув чоловік, – «як повернемося, то вдвох усе зробимо, що там треба. В 4 руки, я обіцяю». Він підійшов до Солі, поцілував її в щоку і вийшов. «Чекаю тебе біля машини». Соля заворожено дивилась на те місце, де щойно стояв Даня. Це зовсім не скидалося на її звичне життя. Все здавалося нереальним, ніби хтось змонтував її мрію у кольорах кіноплівки. «Я не хочу прокидатися», – прошепотіла. «То куди ми їдемо?» – нетерпляче спитала вже в машині дівчина. «У Лепрокоп». «То чого ти з цього зробив таку таємницю?» – Соля розвела руками. «Бо це не просто обід. Приїдемо – побачиш». Як і минулого разу, на другий поверх їх провів офіціант. За їхнім столиком вже сидів якийсь чоловік у джинсах і футболці. Побачивши їх, він радісно посміхнувся і встав. «Знайомся, це Тарас, друг мого дитинства, який ще й очолює дизайнерський відділ студії Pixar», – представив чоловіка Данило. «Я показав йому твої малюнки, і Тарас зацікавився ними. А це Соломія», – додав Данило, вказуючи на ошелешену Солю. «Моя дівчина». Всі вони потиснули один одному руки й сіли за столик. «Мої малюнки?» – легенько підштовхнула ліктем чоловіка в бік Соля. Вона згадала, як минулого разу знайшла їх у себе в кімнаті розірваними, коли сварилася з Тимофієм. «Я знайшов їх тоді на підлозі і забрав», – пошепки відповів на її німе запитання Данило. «Солю», – звернувся до неї Тарас, – «ми обговорювали твої малюнки на одній з онлайн-зустрічей, і всім вони сподобалися. Керівництво зараз розмірковує над створенням повноцінного мультфільму про твою свинку Грінді. Мають дати відповідь за кілька днів. І якщо вони погодяться, я буду щасливий працювати з тобою». Соля не могла повірити своїм вухам. Її очі заблищали, і Данило злякався, що вона зараз заплаче. «Та не переживайте так», – він погладив її по руці. «Вони ж не цілковиті бовдури, правда, Тарасе? Не пропустять такий талант». «Ти що, привіз Тараса зі Штатів?» – запитала Соломія у Данила після обіду. «Та ні. Він уже років 3 як осів у Парижі. Але ж Pixar знаходиться у Каліфорнії. Я навіть подумала, що це якась підстава. Українець у футболці з написом «Борщ» живе в Парижі і стверджує, що працює в Pixar. Сама ти підстава».
Даня обійняв її за плечі. Тарас крутий. Він і в школі був найрозумнішим. Вже у 10 класі стажувався у якійсь американській IT-компанії. А потім все пішло-поїхало. І бачиш, до Піксар дійшов. І ти справді думаєш, що мої малюнки можуть взяти? Я абсолютно впевнений, що візьмуть. Ввечері Соля, Даня і Лада сиділи втрьох у вітальні маєтку і складали по конвертах запрошення. Соломія намагалася заклеїти якомога більше конвертів. Її гризло сумління, що майже 2 тижні вона просто прогуляла, влаштовуючи особисті, а судячи з сьогоднішньої зустрічі, і робочі питання. «То у вас все серйозно?» – порушила мовчанку Лада. Соля почервоніла і продовжила свою роботу. «Що серйозно? Ну ви ж у стосунках? Я правильно розумію?» «Так», – відповів Даня замість неї. «Ми разом, якщо ти про це». «Тоді моя душа спокійна», – повеселішала Лада. «Ти мені подругу не ображай, зрозумів? Бо матимеш справу зі мною». «Зрозумів», – кивнув чоловік. Він з ніжністю поглянув на дівчину, яка удавала, що нічого не відбувається, і продовжувала сортувати запрошення. Коли вони нарешті закінчили роботу, на годиннику була вже майже 11. Раптом телефон Дані завібрував. Він взяв слухавку і кілька секунд мовчав. Потім його обличчя розпливлося у посмішці. Він поклав телефон і повернувся до Соломії. «Соля, твої малюнки сподобалися. Вони будуть робити мультфільм, і ти будеш головним ілюстратором». Дівчина відчула шум у вухах. Вона вражено дивилася на чоловіка, не в змозі повірити у почуте. «Справді беруть?» – ошелешено пробурмотіла. «У Піксар!» Сльози виступили в неї на очах. «Мій власний мультфільм! Я що, сплю?» Лада з Данилом кинулися її вітати й обнімати. «Я знала, що ти в мене талановита», – говорила Лада і гладила подругу по спині. «Ну чого ти плачеш? Це ж чудова новина». «Так, чудова», – погодилася Соля. «І тепер, навіть якщо ти не збиралася, то мусиш залишитися на кілька років у Парижі, бо я не відпущу тебе». Очі Дані хитро заблищали. «І Піксар теж». «Так, мабуть, доведеться залишитися в Парижі», і з ним також погодилася Соломія. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 13. «Солю!» Данило забіг до кімнати і присів на край ліжка. Його очі світилися від радості. «Що таке? Щось сталося?» Соломія терла руками очі, намагаючись прокинутися. «Так, сталося». Даня обхопив руками її обличчя і поцілував. «Ти тепер залишаєшся в Парижі, тут, зі мною. І це треба відсвяткувати. Тож я запрошую тебе на виставку сучасного мистецтва. І на обід. Збирайся. Я чекаю на тебе внизу». Коли чоловік вийшов з кімнати, дівчина прихилилася до бильця ліжка і задумалася. Життя розвернулося в зовсім несподіваному напрямку. Коли була з Тимофієм, то була впевнена, що він її доля, що вона мусить відмовитися від мрії заради нього, бо так, казали, буває в справжньому житті. Без блиску, без мрій, зате стабільно, і за те, що хочеш, треба платити. Вона навіть подумати не могла, що може працювати на роботі мрії, жити там, де вечори пахнуть кавою, а вулиці просякнуті історією та вином. Вона не допускала думки, що здатна покохати когось іншого, хоча досі не розуміла, що саме відчуває до Данила. За 15 хвилин дівчина спустилася до вітальні. Вона одягнула легку коричневу сукню, яка неймовірно пасувала до її білявого волосся, і босоніжки з блідорожевими ремінцями на тонких підборах. У погляді Данила читався захват. Чоловік взяв Солю за руку і повів до машини. «Даня», – промовила тихо Соломія, коли вони сіли в авто,
Скоро весілля Марії, і я маю вирішувати, що робити далі. А хіба ми вже все не вирішили? Данило звів брови на переніссі. Ти залишаєшся в Парижі, щоб співпрацювати з Тарасом на студії Піксар. Мені не обов'язково для цього лишатися тут. Навіть більше, мені комфортніше буде повернутися в Україну і працювати віддалено. Данило насупився, задумався. Але не став більше нічого казати. Соля відкрила вікно, намагаючись якомога глибше вдихнути. Горло ніби здавило кліщами. У грудях все зім'ялося в тугий вузол. Хотілося плакати. Натомість вона отримала потік задушливого повітря, в якому вже не відчувалося травневої чистоти й прохолоди. Це одна з найвідоміших та найбільших галерей Парижу. Данило провів Соломію в будівлю, тримаючи за талію. Перотін. Тут можна побачити роботи Такаші Муракамі чи Емми Вебстер. І взагалі загубитися на цілий день. Коли я дивлюся на ці картини, то намагаюся зрозуміти, про що думав автор, коли їх створював. І звичайне буденне життя губиться поруч з тими сенсами, які закладав художник. Ого! Соля відкрила рота від захоплення, споглядаючи одну з картин Емми Вебстер. Як реалістично і водночас казково, ніби не справжній світ зображено, не наш, але водночас він реально існує, і через картину, як через вікно в іншу реальність, туди можна потрапити. От-от, ти ніби зірвала слова з моїх вуст. Я збирався те саме сказати. Соломія з Данею якусь мить дивилися одне на одного. Солю, у мене відчуття, неначе вперше мене повністю розуміють, не осуджують і реально чують. Чоловік стиснув долоню дівчини. Години 3 вони гуляли галереєю. Соломія ніколи раніше не бувала в подібних місцях і просто насолоджувалася красою. Якщо поїду, то обов'язково збережу в пам'яті це місце. Не зголодніла, бо я дуже голодний. Може, поїдемо кудись? Соля кивнула. Про що ти думаєш? Спитав він її, коли вони вже їхали в авто. Солю, ти чуєш мене? Вибач, задумалася. Давай не будемо нікуди їхати, раптом попросила. Давай поїмо у маєтку. Хочеться запам'ятати його на випадок, якщо вже ніколи туди не повернуся. Як скажеш, чоловік знову насупився. Солю, ну що за настрій? Що ти вигадуєш? Це маєток Марії. Ми ще не один раз туди приїдемо. Соля у відповідь мовчала. Вона не мусила їхати. Однак виникало відчуття, що Данило мав попросити її залишитися не на тиждень, а назавжди. Вона так звикла, що Тимофій вказує, де їй бути і що робити, що тепер ніби права не мала вирішувати сама, не дозволяла собі. Коли вони під'їхали до маєтку, Соля видихнула з полегшенням. Чомусь саме тут вона почувалася, як удома. Будинок потопав у зелені дерев, навколо буяли клумби з синіми ірисами та яскраво червоними півоніями й трояндами. Всюди відчувався п'янкий запах квітів. «Давай щось візьмемо і посидимо отам, на траві». Дівчина показала рукою на місце біля літнього будиночка. Данило з Соломією, наче 2 підлітки, забігли на кухню будинку і прокралися до холодильника. «От я безсовісна», – раптом проговорила Соля, схопивши Даню за руку. «Навіть в останній день перед весіллям я нічим не допомагаю Марії». «Ти почесний гість у цьому домі, а не робітник», – зауважив чоловік, жуючи шматок сиру, який щойно дістав з холодильника. «Ти не маєш нічого робити. Коли Лада сказала, що з нею приїде подруга, ніхто не очікував, що ця подруга також буде готувати весілля. Так що розслабся». Вони набрали сиру, овочів, зелені, 2 пляшки вина й шоколадку та попрямували до літнього будиночка. Данило виніс ковдру, і вони вмостилися на траві. Соля зняла босоніжки і з полегшенням видихнула. Вона простягнула ноги, торкаючись ступнями прохолодної травички, і підняла обличчя до сонця. «Не пам'ятаю, коли востаннє так відпочивала.
Вона взяла запропонований Данею келих вина і почала калатати його всередині. Подобається, як сльози ангела стікають по краях келиха, відповіла на німе запитання чоловіка. Ковтнувши вина, вона відчула, як розслабляється. Вся тривога й неприємні спогади зникали. Слабкість поступово проникала в її тіло, від м'язів обличчя до кінчиків пальців на ногах. На душі стало радісно. Вона згадала все те хороше, що сталося з нею тут. Випила ще, вино розслабило не тільки тіло, а й контроль над словами. «Скажи, а що між нами зараз відбувається?» несподівано для самої себе запитала. Сказала й прикусила язика. Данило здивовано поглянув на неї. «Я знаю, що питання дивне», – поспішила додати дівчина. «Я 10 років була у стосунках, і на той момент прийнято було офіційно пропонувати зустрічатися. Як зараз це робиться, я не знаю. Та хотілося б точно розуміти ступінь серйозності того, що є між нами». Чоловік не встиг відповісти, як пішов дощ. Важкі теплі краплі полилися з неба, одяг вмить став мокрим. Даня з Солею швидко піднялися, підхопили ковдру і їжу і помчали до будинку, забігли всередину. «Ой, а босоніжки! Та хрін з ним! Заберу, коли дощ закінчиться!» Вона, сміючись, притулилася спиною до стіни. Даня трусив волоссям, краплі стікали по його обличчю. Він підійшов до Солі. «Мені треба ще випити». Дівчина перелякано кинулася до столика з недопитою пляшкою. Зробила величезний ковток. Коли вона повернулася, то стикнулася з Данею. Вони стояли й дивилися, відчуваючи дихання одне одного. «Ти хочеш, щоб я офіційно попросив тебе зустрічатися? Я не знаю. Але інакше чого мені лишатися в Парижі? Солю, ти будеш моєю дівчиною?» Соля заклякла. Наче язик перестав слухатися. Всередині все стиснулося. Я, повторювала вона. Вона не могла вимовити ні слова. Серце гупало десь у горлі. «Солю?» «Так, я буду твоєю дівчиною». Вона видихнула і кинулася в обійми Данила. Чоловік ніжно поцілував її у скроню, потім у волосся, розстібнув верхній гудзик сукні. Соломія кивнула. Замить сукня ковзнула з плечей і тихо впала до ніг. Данило стягнув з себе футболку, підняв Солю на руки, мов найдорожчий скарб, і поніс її у спальню. Розділ 14. «О Боже, Даня, ми спізнилися!» Соля відчайдушно трусила за плече чоловіка. Потім вскочила з ліжка, підхопивши свою коричневу сукню з підлоги. «Бляха, весілля! Швидко вдягайся!» Соломія кинула Данилу його штани й футболку. «Марія нам не пробачить, якщо ми спізнимося на церемонію». За кілька хвилин вони вибігли з будинку і якраз вчасно. Галявину готували до церемонії. Робітники приносили стільці, ставили столи, збирали сцену. У будинку панував абсолютний хаос. Лада з кількома служницями збирали квіти, формували букети і виставляли їх на поріг для робітників. Вони мали прикрашати ними прохід, яким йтиме наречена. Одягнений у костюм Жан стояв біля кухні. «А де Марія?» – запитала Соля у подруги. «Дякувати Богу, ти тут», – зітхнула Лада з полегшенням. «Марія у своїй кімнаті плаче. Іди заспокой її, бо з цими приготуваннями ні в кого немає часу займатися нареченою. А ти...» – вона тицнула пальцем в груди Данила. «Йди побалакай з Жаном, бо бідолага зараз свідомість втратить. І, до речі, вона задумалась, а де це ви були? Я зранку вас ніде не бачила». Даня з Соломією удали, що не почули її запитання. Дівчина побігла на другий поверх, постукала у двері. «Можна?» У відповідь тиша. Вона наважилась і зайшла. Марія сиділа за столиком біля дзеркала і пила вино ковтками.
Маш, ти що робиш? Соля підскочила до неї і забрала пляшку. Напиватися перед весіллям? Та й що це ти надумала? У вас же все добре з Жаном, так? Марія кивнула. Вона знов потягнулась до вина. Ні, давай ти мені спочатку поясниш, чого це ти в день весілля тут пиячиш, а потім вже вирішимо, що з цим робити. Я боюсь, прошепотіла Марія. Вона знизала плечима і опустила очі. Просто боюсь. Але ж Жан тебе не ображав? Здивувалася Соля. Чого саме ти боїшся? Я чогось не знаю? Не ображав, погодилася жінка. Однак Ромчик також спочатку мене не ображав, а потім життя з ним перетворилося на пекло. Очі Марії заблищали. Я боюсь. Що ти? Соля підскочила до неї. Припини. Он дивись, який в мене хлопець був. А тепер я з Данею. І ти, як ніхто, маєш знати, що він геть інший і не образить мене. Так і з Жаном. Це інший чоловік. Він не буде поводитися, як Роман. Він добрий і любить тебе. А ти своїми істериками довела чоловіка, що він переляканий стоїть біля кухні в шоковому стані. Мабуть, боїться, що ти кинеш його в день весілля. Ти правда думаєш, що в нас з Жаном все буде добре? А вже ж, я абсолютно впевнена. Жан тебе любить більше за життя. Не дурій і йди швидко одружуватися. Добре, Марія посміхнулася. Тоді я пішла? Йди, кивнула Соля. Коли кидали букет, Соломія навіть не підійшла до групи дівчат, які його ловили. Вона скромно відійшла в сторону, притулившись спиною до дерева, і споглядала чуже щастя. Проте букет сам її знайшов. Соля простягнула руки і зловила. «Ура!» – більше зраділа Марія, ніж Соля. «Я навіть знаю, за кого ти вийдеш заміж. Це моя сестра!» – вигукнула вона і помчала танцювати. Гості зробили те саме. Стільці прибрали в сторону, і посеред двору утворився невеличкий затишний танцмайданчик. На сцені співав Тедді Свімс. На дворі сіріло. Люди сміялися, танцювали, пили вино і насолоджувалися кожною хвилиною цього весілля. Жан не випускав з рук Марію. Він весь час щось шепотів їй на вухо, обнімав. Час від часу цілував їй руки. Жінка усміхалася і виглядала щасливою, зовсім не схожою на ту перелякану наречену вранці в кімнаті. Соля прийшла до столика і присіла на стілець, налила собі вина, поглянула на небо. Згадалося, як вони з Данею їздили споглядати і фотографувати зірки. На душі з'явилося тепло. Її нове життя було зовсім не схоже на колишнє. «Тобі нудно?» – до неї підійшов Данило. «Можна скласти тобі компанію?» «А вже ж. В мене є до тебе пропозиція, як до моєї дівчини. Уважно слухаю. Поїхали на кілька місяців подорожувати Європою. Я буду фотографувати для своєї майбутньої персональної виставки. Ти будеш малювати. А ми ночувати у різних колоритних і цікавих місцях. Така сумісна пригода. Буде, що потім на старості згадати. А як я працюватиму з Тарасом? Ну, є супутниковий інтернет, можна малювати в машині. Чи тоді, коли ми будемо жити у готелі. Ми не спішимо. Можемо на кілька днів зупинятися в кожному новому місті. «Поїхали», – відповіла вона і встала з-за столу. «І давай потанцюємо. Хто знає, чи ще колись зазвучить така чудова мелодія». Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту.